Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 22. Віддане служіння. У 22 главі Шри Чайтанья Махапрабху описує шлях відданого служіння. Спочатку він описує істинне становище живої істоти і неперевершеність відданого служіння. Далі він вказує на непридатність шляхів умоглядного філософствування і містичної йоги. За будь-яких обставин живій істоті рекомендовано стати на шлях відданого служіння, який особисто пояснив Шри Чайтанья Махапрабху. Умоглядний метод так званих г'яні вважають марнуванням часу, і це доводить дана глава. Розумна людина повинна облишити шляхи кармаканди, г'яна-канди і йоги. Всі ці безплідні методи слід покинути і якнайсерйозніше стати на шлях свідомості Крішни. На ньому людина досягне успіху в житті. Якщо вона всі свої зусилля скерує на розвиток свідомості Крішни, то навіть якщо через колишню практику умоглядного філософствування чи містичної йоги її розум іноді буде збуджуватись, її врятує сам Господь Крішна. На шлях відданого служіння стають завдяки благословенням чистого відданого – Самагатма Судур Лабга. Чистий відданий – це найвищий з усіх трансценденталістів. І для того, щоб в людині пробудилась її приспана свідомість Крішни, їй треба здобути його милість. Треба спілкуватися з чистими відданими. Якщо людина твердо вірить у слова великої душі, в ній пробудеться чисте віддане служіння. У цій главі Шри Чайтанья Махапрабху визначає різницю між чистим відданим та іншими. Також він описує якості чистого відданого. Найстрашніший ворог для відданого – це спілкування з жінками в дусі насолоди. Засуджено і спілкування з невідданими, бо це також ставить під велику загрозу розвиток відданого служіння. Треба повністю віддатись лотосовим стопам Крішни і відкинути потяг до спілкування з жінками та невідданими. Також у цій главі описано 6 ознак цілковито відданих душ. Віддане служіння розбито на 2 категорії – регламентоване віддане служіння і спонтанна любов. Серед складових регламентованого відданого служіння перелічено 64 елементи. Із цих 64 елементів 5 вважають найважливішими. Успіху можна досягнути, практикуючи хоча б один з 9 методів відданого служіння. Умоглядне знання та містична йога ніяк не можуть допомогти у відданому служінні. Доброчинність, відсторонення від насильства, приборкання чуттів і впорядкованість нерозривні з відданим служінням у його чистій формі. Якщо людина береться до відданого служіння, в неї розвиваються всі хороші якості. Окремо їх розвивати не виникає потреби. Спонтанне віддане служіння виникає тоді, коли людина діє під проводом чистого відданого, який пробудив спонтанну любов до Бога. Шри Чайтанья Махапрабху описує ознаки відданих, які вже досягли спонтанної любові до Бога. Також він описує відданих, які намагаються йти слідами чистих відданих. 1. Ванде Срі Кришна Чайтанья Девам Там Карунарнавам Калава П'яти Гудгеям Бхактир'єна Пракашіта. Я віддаю шанобливі поклони Господу Шрі Чайтанья Махапрабху, океану трансцендентної милості. Хоча предмет бакті-йоги становить глибоку таємницю, він якнайповніше розкрив його навіть за цієї епохи Калі, епохи Чвар. Джай Джай Шрі Кришна Чайтанья Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гоура Бхактавринда. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Махапрабху, хвала, хвала Нітянанді Прабу, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтанья Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Я з різних поглядів з'ясував зв'язок істоти з Крішною. Це тема всіх вед. Крішна становить осереддя всієї діяльності. Зараз я розповім про якості відданого служіння, що приводить до притулку в Крішни та до любовного трансцендентного служіння йому. Людина повинна зосереджувати свої зусилля суто на відданому служінні Господу Крішні. Такий присуд усіх ведичних писань, і до такого висновку впевнено прийшли всі святі. Срутір мата прішта дішати бавада радан відгім ятама турвані смритіра пітата вакти багіні пуранат'я єва сахаджані вагасти та донага
Ата сатям гятам мурагара баване іва саранам. Коли матір Веду Шруті запитують, кому слід поклонятися, вона каже, що ти – єдиний Господь і об'єкт поклоніння. Того самого вчать і похідні писання Шруті Шастр, Смріті Шастри, подібні до їх сестер. Порани, наче брати, ідуть стопами матері. О, крушителю демонамури! З них усіх випливає, що ти – єдиний притулок. Тепер я справді це збагнув. Цей вірш із ведичних писань промовили до Господа великі мудреці. Адвая гьяна таттва Кришна сваям Бхагаван, сварупа шакти рупе танграхоя вастан. Кришна – це недвоїста абсолютна істина, верховний богособа. Хоча він один, для своїх розваг він проявляє різні особові поширення та енергії. Пояснення. Господь володіє численними енергіями і невідмінний від усіх цих енергій. Сила нерозривна з її володарем, а тому тотожна йому. Кришна, згідно зі словами писань, це джерело всіх енергій, і зовнішня матеріальна енергія також невідмінна від нього. Також Кришна має внутрішні чи духовні енергії, що завжди прислуговують йому особисто. Його внутрішня енергія відмінна від його зовнішньої енергії. Внутрішня енергія і сам Кришна, її володар, завжди тотожні. Кришна поширює себе в багато форм. Деякі з них – його особові поширення, а деякі – відокремлені поширення. Так він влаштовує розваги в духовному та матеріальному світах. Духовні світи – це планети Вайкунти, а матеріальні всесвіти – це браманди, велетенські сфери, кожною з яких править Господь Брама. 9. Поширення його особи, як оце Санкаршана, Прад'юмна, Аніруда та Васудева, сходять як втілення з Вайкунти до матеріального світу. Відокремлені поширення – це живі істоти. Хоча вони поширення Кришни, їх зараховують до його різноманітних енергій. Пояснення. Особові поширення Кришни називають Вішнутатва, а відокремлені – Джіва-татва. Хоча джіви, живі істоти, становлять невід'ємні частки Верховного Бога особи, їх зараховують до його численних енергій. Це докладно описує Господь Кришна у Бхагавад-гіті 7.5. Апараямітастваням пракритір відиме парам джіва буде магабаго я їдам даряте джагат. Поза цими нижчими енергіями, о міцноруки Арджуно, існує також моя інша, вища енергія. Вона складається з усіх живих істот, що використовують можливості матеріальної нижчої природи. Хоча живі істоти – це невід'ємні частки Кришни, вони є пракриті, а не Пуруша. Іноді пракриті жива істота намагається наслідувати дії Пуруші. За обмаллю знання, зумовлені живі істоти в матеріальному світі проголошують себе Богом. Через це вони перебувають в омані. Жива істота не може перебувати на рівні Вішнутатви, Богоособи, на жодній стадії свого розвитку. Тому заяви живої істоти про те, що вона Бог, сміховинні. Особи високого духовного рівня ніколи цього не визнають. Такі заяви служать тільки для того, щоб дурити звичайний люд. Рух свідомості Кришни оголошує війну проти таких лжевтілень. Облудна пропаганда людей, які видають себе за Бога, у всьому світі погубила свідомість Бога. Члени руху свідомості Кришни повинні завжди старанно викривати цих негідників, що нині обдурюють весь світ. Один такий негідник, що його звали Паундрака, прийшов до Кришни, і Господь відразу ж убив його. Звичайно, слуги Кришни не можуть вбивати таких підробних богів, але вони повинні докладати всіх зусиль, щоб завдати їм поразки доказами з шастри, авторитетної науки, що сходить через учнівську послідовність. 10. Живих істот джів поділяють на дві категорії. Одні з них вічно звільнені, а інші вічно зумовлені. Вічно звільнені завжди перебувають у повній свідомості Кришни і виконують трансцендентне любовне служіння стопам Господа Кришни. Вони, слід розуміти, вічні супутники Господа Кришни і вічно насолоджуються трансцендентним блаженством служіння Кришни. Ніття банда Кришна гойте ніття багір мука, ніття сансара бунджі наракади дука. Крім вічно звільнених, відданих, існують також зумовлені душі, що постійно відвертаються від відданого служіння Господу. Такі зумовлені душі перебувають в матеріальному світі і постійно страждають від пекельних умов життя в різних тілесних формах. Сей душі мая пісачі данде коротари, ад'ядмі кадата патрая тараджарі маре.
За свою ворожість до свідомості Кришни зумовлена душа дістає кару від відьми Майі, зовнішньої енергії. Так зумовленій душі доводиться зазнавати троїстих страждань. Страждань від тіла та розуму, від ворожої поведінки інших живих істот і від природних нещасть, що їх насилають півбоги. Браміте, браміте, джадисаду вайдяпай, тангра упадеша мандре пісаці палай, Кришна бхакти пая табе Кришна ніката джай. Отож, зумовлена душа стає слугою хтивих бажань. А коли ці бажання не виконуються, вона стає слугою гніву. Так її постійно стусає зовнішня енергія Майя. В її безупинних мандрах Всесвітом їй може трапитись відданий лікар, чиї настанови та гімни можуть прогнати відьму зовнішньої енергії геть. Завдяки йому зумовлена душа знайомиться з відданим служінням Господу Крішні і дістає змогу наблизитись до Господа. Пояснення. Шріла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Правагабаші наводить пояснення віршів з 8 по 15. Господь пронизує у своїх четверних поширеннях та втіленнях усе творіння. Кришна повною мірою присутній у кожному зі своїх поширень разом зі всіма енергіями. Тим часом живі істоти, дарма що вони є відокремлені поширення Господа, також вважають за одну з його енергій. Живі істоти поділяють на дві категорії – на вічно звільнених і вічно зумовлених. Істоти вічно звільнені ніколи не стикаються з маєю зовнішньою енергією. Вічно зумовлені душі повсякчасно перебувають у пазурах зовнішньої енергії. Це описує Господь Кришна у Бхагавадгіті 7.14. «Дайві єша гуна маї мама мая дуратяя» Подолати цю мою божественну енергію, що складається з трьох гун матеріальної природи, дуже важко. Ніття бадги завжди зумовлені зовнішньою енергією, тоді як ніття мукти ніколи з нею не стикаються. Іноді вічно звільнені особисті супутники Верховного Богоособи сходять до цього Всесвіту, так само, як сходить і Господь. Докладаючи зусиль до того, щоб звільнити зумовлені душі, посланець Верховного Господа залишається незайманий матеріальною енергією. Загалом вічно звільнені особи живуть у духовному світі як супутники Господа Кришни, і їх називають Кришна-парішадами, господніми супутниками. В них немає інших занять, крім одного – насолоджуватися товариством Господа Кришни. І хоча ці вічно звільнені особи приходять до матеріального світу служити задумам Господа, вони ніколи не перестають насолоджуватись товариством Господа Кришни. Вічно звільнена особа, що трудиться задля Кришни, насолоджується товариством Господа Кришни через свою діяльність. Вічно зумовлена душа, ідучи на повідку хтивих потягів насолоджуватись матеріальним світом, змушена переселятися з одного тіла в інше. Іноді вона піднімається до вищих планетних систем, а іноді скочується до пекельних планет і змушена зазнавати страждань, які їй завдає зовнішня енергія. Зумовлена зовнішньою енергією, ув'язнена в матеріальному світі, душа дістає два типи тіла – грубе матеріальне тіло і тонке, складене з розуму, інтелекту і его. Ці грубе і тонке тіла змушують її відчувати троїсті страждання – адгятміка, адібаутіка та адідайвіка – страждання, що постають від тіла і розуму, від інших живих істот і від природних нещасть, які насилають півбоги з вищих планетних систем. Зумовлена душа, занурена в троїсті страждання, безперервно дістає стусани від Майі. Така хвороба зумовленої душі. Якщо їй трапиться свята особа, яка трудиться задля Кришни, рятуючи зумовлені душі, і якщо ця зумовлена душа погодиться слухатись вказівок цієї святої особи, то вона дістає змогу поступово наблизитись до Верховного Богоособи Кришни. 16. Кама динам катіна гатіда паліта дурні деша стешам джата маїна каруна натрапану пасанті Оцріджай там натайду пате самбратам лабда будіс твама ята саранам абаям мам ньюнкшват мадас'є. Господи, неприйнятним наказам хтивих бажань немає краю.
Незважаючи на те, що я так багато служив цим бажанням, вони так і не змилувались наді мною. Я служив їм без ніякого сорому і навіть у думці не покладав їх покинути. Проте нещодавно, Господи, окрасу династії Яду, я прийшов до тями і тепер я їх облишаю. За допомогою трансцендентного інтелекту я тепер відмовляюсь коритися неприйнятним наказом цих бажань і приходжу до тебе, щоб віддати себе до твоїх лотосових стіп, що біля них немає страху. Будь ласка, врятуй мене і візьми служити тобі. Пояснення. Цей вірш уміщено також у Бхакті Расамріта Сіндху 3.2.35. Коли ми повторюємо Магамантру Гарі Кришна, ми кажемо «Гаре, Господня енергія, Господи Кришно». Так ми звертаємось до Господа і Його духовної енергії, уособлених як Рада Кришна, Сітарама чи Лакшмі Нараяна. Відданий завжди молиться до Господа і Його внутрішньої енергії, супутниці, щоб вони залучили Його до трансцендентного любовного служіння їм. Коли зумовлена жива істота піднімається до своєї справжньої духовної свідомості і до останку віддається лотосовим стопам Господа, вона намагається служити Господові. Це справжнє природне становище живої істоти. Кришна бхактихой абідея прадхан бхакти муканирікшак карма йогагян. Віддане служіння Кришні становить головне призначення живої істоти. Для звільнення зумовленої душі існують різні методи – карма, г'яна, йога та бхакти. Але всі вони залежать від бхакти. Без відданого служіння всі інші методи усвідомлення духу слабкі і неістотні. Якщо людина не звертається до відданого служіння Господу Кришні, г'яна та йога не можуть дати бажаних результатів. Пояснення. Ведичні писання подеколи приділяють велику увагу корисливій діяльності, омоглядному філософствуванню та системі містичної йоги. Люди мають схильність до цих методів, але їм не одержати бажаних результатів, якщо в їхній практиці бракуватиме, бодай, крихти Кришна-бхакті – відданого служіння. Іншими словами, результат, якого справді слід прагнути – це пробудити свою приспану любов до Кришни. Шрімад-Бхагаватам 1.2.6 проголошує – Савайпум самбару дхармо ято бхакти радокшаджи агайту кепрати гатая ятма супрасідати. Діяльністю, дхармою, найвищого рівня для всього людства є діяльність, яка здатна привести людину до любовного відданого служіння трансцендентному Господеві. Це віддане служіння має бути безкорисливе і неперервне. І тоді воно цілковито задовольнить душу. Карма, г'яна і йога не можуть насправді пробудити любов до Бога. Слід узятись до відданого служіння Господу. І чим більше людина поринає у віддане служіння, тим більше вона втрачає інтерес до інших так званих досягнень. Друг Магарадж вирушив практикувати містичну йогу, щоб віч навіч побачитися з самим Господом. Але коли він зацікавився відданим служінням, то побачив, що карма, г'яна і йога не давали йому ніякої користі. 19. Найскарм'ям ап'ячута бава варджітам насубате г'янам алам ніранджанам Кутапуна сасвадабадрамішварена чарпітам кармаябап'якаранам. Якщо чисте знання цілковито вільне від матерії, але не спрямоване на верховного богоособу Кришну, то йому бракує краси, хоча це знання не забруднює матерія. Що вже тоді казати про діяльність задля плодів, що від природи минуще і від самого початку приносить страждання, якщо не використана для відданого служіння Господові? Чим така діяльність може привабити? Пояснення. Цього вірша узято із Шрімад-Бхагаватам 1.5.12. Шіла В'ясадева, навіть після того, як написав численні ведичні писання, почувався дуже пригнічено. Тоді його духовний вчитель Нарада Дева сказав йому, що він зможе віднайти щастя, якщо напише про діяння Верховного Богоособи. На той час Шріла В'ясадева написав ведичні розділи Кармаканда і Г'янаканда, але не описав Упасанаканду, тобто Бхакті. Тому його духовний вчитель Нарада докорив йому і порадив написати про діяння Верховного Богоособи. Через це В'ясадева взявся писати Шрімад-Бхагаватам. Тапасвіно дана параєша свіномана свіномантра відасу мангала кшемам навінданти вінаядарпанам тасмай субадра шавасе намо намага. Ні ті, хто віддається суворим аскезам, ні ті, хто роздає в милостиню все своє майно,
ні ті, хто добродійністю зажив широкої слави, ні ті, хто присвятив себе медитації та омоглядним роздумам, ні навіть ті, хто дуже майстерно вміє декламувати ведичні мантри, попри всю цю сприятливу діяльність, не можуть досягнути хороших результатів, якщо не присвячують її на служіння Верховному Богові особі. Тому я знову і знову шанобливо кланяюсь Верховному Богові особі, чия слава завжди всесприятлива. Це також цитата із Бхагаватам 2.4.17. Омоглядне знання саме по собі без відданого служіння не може дати звільнення. Натомість людина, яка віддано служить Господові, може звільнитись навіть без знання. Пояснення. Самим омоглядним знанням звільнитись не вдасться. Навіть якщо хтось вміє розрізняти між браманом та матерією, на заваді його звільненню стане думка про те, що жива істота нічим не поступається Верховному Богові особі. Така особа насправді знову падає на матеріальний рівень, тому що вважати себе за верховну особу, верховну абсолютну істину, є гріх. Лише коли така особа зустрічає чистого відданого, вона може справді звільнитися від матеріального рабства і почати служити Господу. Тут до місця молитва Біламангали Такура. Бхактиствої стиратара бхагаван'ядісья дайвейнана палати дів'якісора мурті бхактисвоям кулітанджалі сейватесман дармартака магатая самая пратикша. Господи, якщо людина рішуче присвячує себе на чисте віддане служіння тобі, ти являєшся їй як верховний богособа у своєму первісному трансцендентному образі юнака. Що ж до звільнення, то його уособлення стоїть біля відданого зі складеними руками, готове служити йому. Праведність, матеріальне збагачення і чуттєве задоволення приходять до відданого самі собою без будь-яких окремих зусиль з його боку. Кришна Карнамріта 107 22 Срия Сритим Бхактим Одасяте Вибхо Клешьянти Екевала Бода Лабдае Тешам Асао Клешала Ева Шишьяте Наньядята Стула Туша Вагатинам. Дорогий Господи, віддане служіння Тобі – це єдиний сприятливий шлях. Якщо людина сходить із нього просто для того, щоб здобути омоглядне знання чи збагнути, що живі істоти є духовні душі і що матеріальний світ оманний, то вона завдає собі величезного клопоту. Єдиний результат, який вона здобуває, це важка і несприятлива діяльність. Її зусилля схожі на молодьбу полови без рису. Робота її безплідна. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.14.4. 23. Дайві є шагуна маї, мама моя дуратя я, мам ева є прападянте, мая метам тарантите. Подолати цю мою божественну енергію, що складається з трьох гун матеріальної природи, дуже важко. Але хто віддався мені, легко здужає вийти з-під її впливу. Цей вірш становить цитату з Бхагавад-гіти 7.14. Кришна ніття дас, джіватага булі гела, ей доше мая тара. Галая бандхіла. Майя прив'язала живу істоту за шию, бо жива істота забула, що вона вічний слуга Крішни. Якщо зумовлена душа візьметься служити Господу, разом з тим слугуючи духовному вчителю і виконуючи його накази, вона дістане змогу звільнитися з тенет Майі і здобути притулок біля лотосових стіп Крішни. Пояснення. Дійсність полягає в тому, що кожна жива істота – вічний слуга Крішни. Жива істота забуває про це під впливом Майі, що спонукає її повірити в матеріальне щастя. Потрапивши в ілюзію Майі, істота гадає, що матеріальне щастя являє собою єдину бажану ціль. Така матеріальна свідомість – наче ланцюг на шиї зумовленої душі. Доки вона прив'язана до таких уявлень, їй не вдасться вирватися з тенет Майі. Однак, якщо з милості Крішни вона зустрічається з істинним духовним вчителем, виконує його накази і служить йому, залучаючи до служіння Господу інших живих істот, то тоді вона здобуває звільнення і притулок Господа Шрі Крішни. 26. Чаріварна срамі дади Крішна нагібаджа свакарма коріте сирожаве парімаджа. Послідовники системи Варнашами визнають приписи чотирьох суспільних станів – браманів, кшатрів, вайшій та шудр – і чотирьох духовних ступенів – брамачарій, гріхасти, ванапрасти та саньяси. Однак, якщо людина дотримується приписів цих станів та ступенів, але не виконує трансцендентного служіння Крішні,
вона падає до пекельних умов матеріального життя. Пояснення. Можна бути браманом, кшатрією, вайшею чи шудрою, або ж досконало дотримуватись духовних засад брамачарі, гріхасти, ванапрасти чи саньяси. Проте, не ставши відданим, людина врешті-решт падає до пекельних умов життя. Не розвинувши приспаної свідомості Крішни, неможливо справді піднятися на найвищий рівень. Регулівні засади варнашамадгарми самі собою недостатні для того, щоб привести до найвищої досконалості. Це підтверджено в наступних двох цитатах із Шрімад-Бхагаватам 11.5.2.3. Муккабагурупадебя пурушасья срамайсаха чатваро джагіре варна гунайрві прадая притак. З вуст брами з'явилися на світ верства браманів. З його рук постали кшатрії, зі стану – вайш'ї, а з ніг – шудри. Ці чотири класи, а також їхні духовні відповідники – брамачарі, гріхаста, ванапраста і саняса – поєднуючись, утворюють довершене людське суспільство. Яйшам порушам сакшат атна прабхавам ішварам набаджантя баджананті станат браштапатантяда. Якщо людина лише формально посідає якесь становище в чотирьох варнах та ашрамах, але не поклоняється Верховному Господу Вішну, вона падає зі свого шанованого місця і потрапляє в пекельні умови. Кінець цитати. Гьяні джіван мукта дасапайно корімане вастута будисуданоги Кришна бактивіне. Є багато умоглядних філософів, гьяні, зі школи Майявади, що вважають себе за звільнених і називають себе нараяною. Але якщо вони не беруться до відданого служіння Кришні, їхній інтелект залишається неочищений. 30. Єн'єй равіндакша вімуктамані наствай яста бхава давішуда будая арухя критшейна парам падам тата патантя до надрита юсмаданграя. О, лотосоокий, у всіх, хто вважає себе за звільненого ще за цього життя, але не виконує відданого служіння тобі, інтелект неочищений. Незважаючи на те, що вони накладають на себе суворі аскези і піднімаються на духовний рівень, вони падають знову, бо нехтують поклонінням твоїм лотосовим стопам. Цей вірш – цитата з Бхагаватам 10.2.32. Кришна сурья сама мая гоя андакар джахан кришна танахи майяр адикар. Кришну порівнюють до сонячного світла, а маю – до темряви. Де світить сонце – там не може бути темряви. Коли людина приходить до свідомості Крішни, темрява ілюзії, вплив зовнішньої енергії, відразу ж розсіюється. Пояснення. У Шрімад-Бхагаватам 2.9.34 сказано: «Ритертам ят пратієта на пратієта чатмані тадвід'ядатмано маям ята бхасо ята тамага». Те, що видається істиною, але не пов'язане зі мною, це, безперечно, моя ілюзорна енергія. Бо без мене нічого не може існувати. Така річ подібна до відблиску справжнього світла серед темряви. Бо у світлі немає ні темряви, ні відблисків. Де є світло, пітьми бути не може. Коли жива істота розвиває свідомість Крішни, вона відразу ж звільняється від усіх матеріальних хтивих бажань. Хтиві бажання і жадність пов'язані з раджасом і тамасом, пристрастю і темрявою. Коли людина розвиває свідомість Крішни, гуни пристрасті і темряви відразу ж розсіюються і залишається гуна добра – сатва-гуна. Людина, що перебуває в гуні добра, може духовно розвиватись і ясно все розуміти. Цей стан можливий не для всіх. Коли людина перебуває в свідомості Крішни, вона постійно слухає про Крішну, думає про нього, поклоняється йому і служить йому як відданий. Якщо вона таким чином залишатиметься в свідомості Крішни, темрява Майі ні за що не зможе її огорнути. Міладжаманая яся статвам мікшапате муяві могіта вікатам те мамахам іти дурдія. Зовнішня ілюзорна енергія Крішни, Майя, завжди соромиться стати перед Крішною, так само як темрява соромиться стати перед сонячним світлом. Однак Майя вводить в оману нещасних, яким бракує інтелекту. Під її впливом вони просто хваляться, що цей матеріальний світ належить їм і що вони ним насолоджуються. Пояснення. Весь світ перебуває в омані, тому що люди думають – це моя земля, Америка моя, Індія моя. Не відаючи справжньої цінності життя, люди гадають, що матеріальне тіло та земля, на якій воно утворилось – це все, що є, і нічого вищого немає. На цьому ґрунтується націоналізм, соціалізм та комунізм.
такі думки, що просто вводять живу істоту в оману, є ніщо інше, як шахраїзм. Вони виникають під впливом темряви Майі. Але коли людина розвиває свідомість Крішни, вона відразу ж позбувається таких хибних уявлень. Цей вірш узято із Шрімад-Бхагаватам 2.5.13. У Шрімад-Бхагаватам 2.7.47 є ще один доречний вірш. Шешват прашантам абаям пратибауда матрам судам самам сатасата параматма таттвам сабдау наятра пурукара каван криярто майя парайтя бімукеча віладжамана тадвай падам бхагавата парамасья пумсо брамети ядвідураджасра сукам вишокам. Те, що пізнають як абсолютний браман, сповнений безмежного блаженства, вільного від смутку. Це, безперечно, верховний аспект богоособи, найвищого з усіх, хто насолоджується. Він одвічно вільний від турбот і страху. На противагу матерії він є досконала свідомість. Вільний від скверни і суперечностей. Він – головна відначальна причина всіх причин та наслідків. У ньому не існує житопринесень задля кармічних наслідків, і в ньому немає ілюзорної енергії. Цього вірша промовив Господь Брама, коли відповідав на запитання великого мудреця Наради. Нарада здивувався, побачивши, що творець Усесвіту медитує, і це навело його на думку, що, можливо, існує хтось вищий за Господа Браму. Відповідаючи на запитання Наради, Господь Брама описав становище Майі і спантеличених живих істот. У зв'язку з цим пролунав і цей вірш. Кришна тумарагой, джаді боле екбар, майя бандагойте Кришна, тарикаре пар. Істота відразу ж звільняється від тенет Майі. Досить їй один раз серйозно і щиро сказати «Дорогий Господи Крішно, хоча стільки довгих років у матеріальному світі я не згадував про тебе, сьогодні я віддаюсь тобі. Я твій щирий і серйозний слуга. Будь ласка, дозволь мені служити тобі». 34. Саккрит ейва прапанно я става смітича ячати абхаям сарвадата смай дадам єтад вратам мама. Я присягаю, що якщо хто-небудь хоча б один єдиний раз серйозно віддасться мені, сказавши «Дорогий Господи, віднині я твій» і попросить у мене відваги, я негайно дарую цій особі відвагу, і від того часу вона ніколи не знатиме ніякої загрози. Пояснення. Цей вірш із Рамаяни Юддхаканда 18.33 промовив Господь Рамачандра. Через шкідливе спілкування жива істота бажає матеріального щастя, звільнення чи злиття з безособистісним аспектом Господа. Або ж вдається до містичної йоги задля матеріальної могутності. Коли ця особа набереться розуму, вона звертається до свідомості Крішни, ревно присвячуючи себе відданому служінню Господу Срі Крішні. Акама сарвакамопа мокшакама ударадгі тівреїна бхакти йогена яджита порушам парам. Чи переповнюють людину всі можливі бажання, чи немає в неї жодного, чи бажає вона злитися з буттям Господа, її можна визнати розумною тільки тоді, коли вона поклоняється Господу Крішні, Верховному Богові Особі, виконуючи трансцендентне любовне служіння. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 2.3.10. Якщо особи, які бажають матеріальної насолоди чи злиття з існуванням абсолютної істини, візьмуться до трансцендентного любовного служіння Господу, вони відразу отримують притулок лотосових стіп Крішни, дарма, що не прохали про це. Отже, Крішна дуже милостивий. Крішна каже, якщо людина виконує трансцендентне любовне служіння мені, але водночас прагне матеріальних багатства та насолоди, то людина – це великий дурень. Насправді вона подібна до того, хто відмовляється від нектару і п'є отруту. Амівіга ей мурке вішайке не дібо, свачаранам рида дія вішая була іво. Я дуже розумний, то чому це я маю давати цьому дурневі матеріальне процвітання? Ліпше я спонукаю його взяти нектар захисту моїх лотосових стіп і забути про оманну матеріальну насолоду. Пояснення. Тих, кого цікавлять матеріальні насолоди, називають буктікамі. Той, кого цікавить злиття з сяйвом брамана чи досконалість у містичній системі йоги, взагалі не відданий. Віддані таких бажань не мають. Однак, якщо кармі, г'яні чи йогі випаде зустрітися з відданим і зробити яке-небудь віддане служіння, Крішна відразу нагороджує його любов'ю до Бога і дарує йому притулок своїх лотосових стіп, хоча той може і не знати того, як розвивати любов до Крішни. Коли хтось хоче від відданого служіння матеріальної вигоди,
Кришна засуджує такі матеріалістичні бажання. Бажати матеріального багатства у відданому служінні можна лише за браком розуму. Хоча в людини може не бути ніякого розуму, Кришна сповнений всієї мудрості, і він залучає її до відданого служіння собі таким чином, що вона поступово забуває про матеріальне багатство. Важливо зрозуміти, що ми не повинні прагнути в обмін на любовне служіння матеріального процвітання. Якщо ми справді віддалися лотосовим стопам Кришни, то ми повинні бажати одного – задовольнити Кришну. Це чиста свідомість Кришни. Відданість не означає, що ми щось вимагаємо від Господа. Відданість означає, що ми цілковито покладаємось на Його милість. Якщо Кришна захоче, Він може тримати свого відданого в злиднях. Або ж, якщо захоче, в розкошах. Відданий не повинен хвилюватися про це за жодних обставин. Він повинен просто з усією серйозністю старатись задовольнити Господа служінням. 40. Сатям висатярти тамарти тонринам найварта доят пунарарти таята своям відгатти баджатам анічатам ічапідганам ніджапада паллавам. Коли людина прохає Кришну виконати її бажання, Кришна, поза сумнівом, робить це. Але він не дає нічого такого, що, насолодившись тим, людина ще і ще прохала б його виконати її нові бажання. Коли людина має які-небудь сторонні бажання, але служить Господу, Кришна силою дасть їй притулок біля своїх лотосових стіп, де вона забуде всі інші бажання. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 5.19.27. Камалаги Кришна баджа поя Кришна расе, камачарі даса хойте хоя білаше. Коли хтось береться до відданого служіння Господу Кришні задля того, щоб задовольнити чуття, але замість того здобуває смак до служіння Кришні, він облишає матеріальні бажання і самохідь віддається Кришні як його вічний слуга. Станабілаші тапасі ститогам твам праптаван дивамонін драгухям качам вичіндван апідів'яратнам самін критартов сміпарам наяче. Коли Верховний Богособа давав благословення Друві Магараджу, той сказав: Господи, прагнучи розкішного матеріального становища, я віддався суворим аскезам. Тепер я дістав тебе, кого дуже важко досягнути великим півбогам, святим і царям. Я шукав друзку скла, а знайшов натомість найкоштовніший самоцвіт. Тому я настільки задоволений, що не хочу в тебе прохати жодного благословення. Це вірш із Харібактісудодаї 7.28. Зумовлені душі блукають різними планетами Всесвіту і потрапляють у різні види життя. Часом кому-небудь із цих душ випадає щастя тим чи іншим чином звільнитися з океану невігластва, так само як деякі з колод, що їх несе річка, випадково виносить на берег. Пояснення. Існує безліч зумовлених душ, які відірвані від служіння Господу Кришні. Вони не знають, як перетнути океан невігластва, і їх жбурляють хвилі часу. Однак деяким із них випадає щастя зустріти відданих, і завдяки цій зустрічі вони звільняються з океану невігластва, як то деякі з колод, що їх несе річка, випадком викидає на берег. Майвам мама дхамасья пися дева чута даршанам гріямана кала надя квачит тараті кашчана. Я такий ницей, що ніколи не дістану змоги побачити Верховного Богоособу. Так я даремно побоювався. Однак, з волі випадку, навіть такій ницій особі, як я, може пощастити побачити Верховного Богоособу. Хоча істоту несуть хвилі річки часу, зрештою вона може дістатися берега. Цього вірша із Бхагаватам 10.38.5 промовив Акрура. Коли в людини хороша доля, вона дістає змогу переправитись через океан невігластва, і коли термін її матеріального існування доходить кінця, їй може випасти нагода спілкуватися з чистими відданими. Завдяки цьому спілкуванню в неї пробуджується потяг до Кришни. Пояснення. Шріла Бхактівінода Такур роз'яснює цей момент. Ця бхагья, хороша доля, результат випадку чи чого-небудь іншого. У писаннях до хорошої долі віднесено віддане служіння і добродійність. Добродійність можна розбити на три категорії. Добродійність, яка пробуджує в істоті приспану свідомість Кришни, називають Бактюн Мукхі Сукріті. Добродійність, яка дарує матеріальне багатство, називають Богон Мукхі Сукріті, а добродійність, яка дає живій істоті змогу злитися з буттям Всевишнього, називають Мокшон Мукхі Сукріті.
Дві останні винагороди за добродійність не є справжня удача. Справжню удачу добродійність дарує тоді, коли допомагає розвинути свідомість Крішни. Удача бхакті-мукхі доступна тільки тоді, коли людина зустрічає відданого. Свідомо чи мимоволі, спілкуючись із відданим, людина прогресує у відданому служінні і так у ній пробуджується приспана свідомість Крішни. Бхава паварго брамато ядабаве джанасья тарья чюта сатсамагама сатсангамо ярита дайва садгатав параваре твої джаяте ратихі. Господи, несхибна верховна особа, коли людина, що блукає Всесвітом, стає гідна звільнитися від матеріального буття, вона дістає нагоду спілкуватися з відданими. Коли вона спілкується з відданими, в неї прокидається потяг до тебе. Ти – верховний богособа, верховна мета найвищих відданих і Господь Всесвіту. Це цитата із Бхагаватам 10.51.53. Кришна джади кріпа коуре кона бхагьяване, гуру андар'ямі рупе сікая пане. Кришна перебуває в кожному серці як чайтя-гуру, внутрішній духовний вчитель. Коли він проливає милість на якусь щасливу зумовлену душу, він особисто вчить її, як розвиватися у відданому служінні. Він вчить як наддуша зсередини і як духовний вчитель ззовні. 48. Найво паянтя пачитім кавяяста вейша брамаюша пікритам риддамода смаранта йонтарбахі станобритам асубхам відгунван ачар'я чайтя вапуша свагатім в'янакті. Мій Господи, поети-трансценденталісти та знавці духовної науки не здатні були повністю передати, якою мірою вони зобов'язані тобі, навіть якби їм було дароване життя довге, як у брами, тому що ти з'являєшся у двох постатях – зовні як ачар'я і всередині як наддуша, і звільняєш втілену живу істоту, ведучи її до себе. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 11.29.6 промовив Шрі Уддхава, отримавши від Шрі Кришни настанови з йоги. 49. Саду санге Кришна бхакти срададжади хой, бхакти пала према хой, сам сараджая хой. У товаристві відданого в людини прокидається віра у віддане служіння Крішні. Завдяки відданому служінню в неї прокидається приспана любов до Крішни, і тоді її зумовленому існуванню настає край. Ядріччая маткатада оджатасрада стуя поманна нірвінонаті сакто бхакті його с'ясідіда. Якщо так чи інакше людина привабилась до розмов про мене і вірить у настанови, які я виклав у Бхагавад-гіті, якщо вона ані зрікається вдаваного матеріальних речей, ані дуже прив'язана до матеріального існування, її приспана любов до мене прокинеться завдяки відданому служінню. Цього вірша із Бхагаватам 11.28 промовив Крішна, коли залишав матеріальний світ. Він сказав його Удгаві. 51. Не здобувши милість чистого відданого, неможливо піднятися на рівень відданого служіння. Що вже казати за Кришна Бхакті? Без милості відданих не звільнитися навіть від рабського матеріального існування. Пояснення. Добродійність приносить матеріальне багатство, але віддане служіння не здобути ніякою матеріальною добродійністю, ані роздаючи милостиню, ані відкриваючи великі лікарні та школи, ані іншою філантропічною діяльністю. Віддане служіння можна здобути тільки милістю чистого відданого. Без милості чистого відданого не вдасться навіть вирватися із пут матеріального існування. Слово «магат» у цьому вірші означає «чистий відданий», і це узгоджується зі словами Крішни у Бхагавад-гіті 9.13. «Магат манастумам парта дайвім пракриті масрита баджантянаня манасо гятва бутарима в'яям». Сину Пріти, великі душі, вільні від омани, перебувають під захистом божественної природи. Вони цілковито присвячують себе на віддане служіння мені, бо знають, що я – верховний богособа, первинний і невичерпний. Треба спілкуватися з Махатмою, який визнав Крішну як верховне джерело всього творіння. Не бувши Махатмою, абсолютного становища Крішни не зрозуміти. Махатма – це особа рідкісна і трансцендентна, і він – чистий відданий Господа Крішни. Нетямущі вважають Крішну за людину, і також вони вважають за звичайну людину чистого відданого Господа Крішни. Кожен, незалежно від свого становища, повинен віддатись під притулок лотосових стіп Магатми, відданого, і шанувати його як найбільшого доброзичливця всього людства. Ми повинні віддатись під притулок такого Махатми і просити його безпричинної милості.
Тільки з його благословення можна стати вільним від прив'язаності до матеріалістичного життя. Досягнувши такої свободи, людина може, завдяки милості Магатми, взятись до трансцендентного любовного служіння Господу. 52. Рагуга найтаттапаса наяти на чейджая нирвапанат гріхадва на чандаса найваджалакні сумурьяй вінамагат падара джобішекам. Царю Рахугану, не посипавши собі голову пилом з-під лотосових стіп чистого відданого, Магаджани чи Магатми, неможливо досягнути відданого служіння. Відданого служіння не досягнути, просто накладаючи на себе суворі аскези, пишно поклоняючись божеству чи строго дотримуючись правил ступеню саньяси або гріхасти. Не досягнути його і студіюючи веди, чи стоячи у воді, серед вогнів або під палючим сонцем. Пояснення. Цей вірш лунає у Бхагаватам 5.12.12. Тут Джалабарата розповідає царю Рахугані про те, як він досягнув рівня Парамагамси. Магарадж Рахугана, цар Сінду Саувіри, запитав Джадобарату про те, як він досягнув рівня Парамагамси. Цар покликав було Парамагамсу Джадобарату нести свій царський паланкін, але коли почув від нього піднесену філософську мову, то висловив свій подив і запитав Джадобарату, як він досягнув такого високого рівня звільнення. Тоді Джадобарата розповів цареві про те, як позбутись прив'язаності до матерії. Найшам матіста вадару крамангрім спрішаттянарта пагамоядарта магія сампадара джобішекам нішкінчананам навриніта яват. Не посипавши собі голову пилом з лотосових стіп великих махатм, відданих, які байдужі до будь-яких матеріальних статків, людство не зможе звернути увагу до лотосових стіп Крішни. Ці лотосові стопи усувають усі нестерпні, сповнені страждань умови матеріального життя. Пояснення. Цього вірша наведено у Шрімад-Бхагаватам 7.5.32. Коли великий мудрець Нарада повчав Магараджу Юдиштіру, він розповів йому про діяння Прахлади Магараджі. Цей вірш промовив Прахлада Магарадж до свого батька Гіранікашіпу, царя демонів. Прахлада Магарадж розповів батькові про 9 головних методів бхакти-йоги, пояснюючи, що кожного, хто до них вдається, слід вважати за великого вченого. Гіранікашіпу, проте, не припали до смаку розмови сина про віддане служіння, і він одразу покликав прахладиного вчителя – Шанду. Вчитель сказав, що не вчив прахладу відданого служіння, і що дитина має до цього схильність від природи. Тоді Гіранікашіпу впав у лють і запитав прахладу, чому той став вайшнавом. Відповідаючи на це запитання, Прахлад Магарадж промовив цього вірша, де йдеться, що неможливо стати відданим Господа, якщо не дістати милість та благословення іншого відданого. 54. Садусанга, садусанга, сарвашастре кой, лавамата садусанге, сарвасіді гой. Присуд усіх явлених писань такий, що, спілкуючись із чистим відданим, хоча б одну мить, можна досягнути успіху в усьому. Пояснення. За астрономічними підрахунками, лава дорівнює 1/11 секунди. Тулаяма лавина пі насваргам на пунарбавам бхагават санги сангасья мартянам кімуташіша. Одна хвиля у товаристві відданого Господа важить незрівнянно більше, ніж піднесення на райські планети чи звільнення від пут матерії. Що вже й казати за матеріальні благословення у формі матеріального добробуту, призначеного для істот вмирущих. Пояснення. Цей вірш походить із Шрімад-Бхагаватам 1.8.13. Тут йдеться про ведичні ритуали та жертвопринесення, які виконували великі мудреці Найміша-Ранні на чолі з Шаунакою Ріші. Мудреці вказали, що спілкування з відданим протягом менш як одної секунди незрівняно цінніше за тисячі ведичних ритуалів та жертвопринесень, вивищення до райських планет чи злиття з існуванням Всевишнього. 56. Крішна такий милостивий, що, звернувши до Арджуни свої настанови, він дарував притулок усьому світу. Сарва гугятамам бхуя срінуме парамам вача ішто сімем дрідаміті тато вакшямі тегітам манмана бавамад бакто мад'яжімам намаскуру мам ейвайшясі саттям те пратіджане прийосіме. Ти мій найлюбіший друг, тому я відкриваю тобі своє найвище повчання, найпотаємніше знання. Слухай уважно, бо ці слова призначені для твого блага. Завжди думай про мене і стань моїм відданим. Складай мені поклони і служи мені. Так ти неодмінно прийдеш до мене.
Я обіцяю це тобі, бо ти мій дуже дорогий друг. Ці вірші становлять цитату з Бхагавад Гіти 18.64.65. Хоча до того Крішна пояснював досконалість ведичних обрядів, визначеної в ведах корисливої діяльності, йогічної практики та розвитку г'яни, останні повчання мають найбільшу вагу і стоять вище за всі решту повчань. Відданий, який вірить у силу цього наказу, облишає будь-яку іншу діяльність і поклоняється Господу Крішні. Тават кармані курвіта нанірвідєта явата матката сребанадува шрада яванна джаяте. Поки людина не наситилась корисливою діяльністю і не пробудила смак до відданого служіння, що полягає у шраванам кіртанам вішнух, їй слід діяти за регулівними приписами вед. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 11.29. Срадха савде вішваско есудріданіщой Кришне бактікой ле сарвакарма крита хой. Срада – це впевнена, тверда віра в те, що, виконуючи трансцендентне любовне служіння Крішні, людина само собою виконує всі другорядні обов'язки. Така віра допомагає віддано служити. Пояснення. Тверда віра і впевненість називається шрада. Коли хтось береться до відданого служіння Господу, це означає, що він тим самим виконав усі свої обов'язки у матеріальному світі. Він вдовольнив своїх предків, звичайних живих істот та півбогів, і вже вільний від будь-яких зобов'язань. Такій людині немає потреби окремо піклуватись про виконання своїх обов'язків. Вони будуть виконані самі собою. Корислива діяльність, карма, призначена для того, щоб задовольнити чуття зумовленої душі. Проте, коли в неї прокидається свідомість Крішни, їй, щоб поліпшити своє доброчестя, вже не потрібно виконувати якусь окрему праведну діяльність. Найвище досягнення всієї корисливої діяльності полягає в тому, щоб відректись від матеріального життя. А відданий розвиває цю відреченість і насолоджується нею само собою, просто завдяки тому, що непохитно служить Господу. 63. Ятатарурмуланісейчанина тріп'янти тацканде боджопасака пранопагарачетхендріянам татхайва сарварганамачютеджя. Поливаючи корінь дерева, людина само собою задовольняє стовбур, гілки та галузки. Аналогічно, годуючи шлунок, а відтак життєве повітря, людина задовольняє всі чуття. Так само, поклоняючись Крішні і служачи йому, людина само собою задовольняє всіх півбогів. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 4.31.14. Сповнений віри, відданий гідний здобути любовне служіння Господу. Відповідно до сили віри, відданих поділяють на відданих найвищого рівня, середнього рівня і нижчого рівня. Пояснення. Слово «шрадхаван» – сповнений віри – означає, що людина розуміє Крішну як «суммум бонум» – вічну істину і трансцендентний абсолют. Той, хто має повну віру в Крішну і покладається на нього, стає достойний виконувати віддане служіння, ставши наближеним слугою Крішни. Віра відданого визначає, на якому рівні він перебуває – на найвищому, середньому чи нижчому. Частра юкти сунипу надріда срада джандра уттамадикарі цей тара є сансара. Того, хто майстерно володіє логікою, вміє доводити і знається на явних писаннях, а також твердо вірить у Крішну, вважають відданим найвищого рівня. Він насилі врятувати весь світ. Шастра юктавча ніпуна сарвата дріданіщая правда срада одікарія сабакта вутамомата. Того, хто добре знається на логіці та наявлених писаннях і хто завжди має тверду переконаність та глибоку, несліпу віру, слід вважати за відданого на найвищому рівні відданого служіння. Цей вірш уміщено в Бхакті Расамрита Сінду 1.2.17 Шіли Рупи Госвамі. 67. Шастра юкти нагі джанедрідда срадаван маддямадикарі сеймага бхагаван. Того, хто не дуже володіє доказами і логікою, заснованими на явлених писаннях, але має тверду віру, вважають за відданого середнього рівня. Його досягнення теж слід вважати за велике щастя. Як шастра дівшані пуна срадаван сатумад'яма. Того, хто не дуже знається на доказах писань, але має тверду віру, називають відданим другого чи середнього рівня. Цей вірш наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.2.18.
Джагара комала срадда секаништа джан, краме краме тенго, бактагой беутам. Того, чия віра м'яка і податлива, називають неофітом, але поступово просуваючись вперед цим шляхом, він підніметься до найвищого рівня відданості. Йобавет комала срадга саканішта нігадяте. Того, чия віра не дуже сильна, і хто лише починає свій шлях, слід вважати відданим неофітом. Цей вірш також вміщений у Бхактірасамрита Сіндху 1.2.19. Раді прийма таратам'є бхакта таратама, екадаса скандитара корея чайракана. Вищість відданого визначають за силою його прив'язаності та любові до Крішни. В 11-й пісні Шрімад-Бхагаватам наведено подальший опис ознак відданих. Пояснення. Шіла Бхактівінод Такур стверджує, що якщо людина розвинула віру у свідомість Крішни, то її слід вважати гідною для подальшого розвитку в свідомості Крішни. Тих, хто має віру у свідомість Крішни, поділяють на три категорії – Уттама, Мад'яма і Канішта. Перший клас, другий клас та неофіт. Відданий найвищого рівня твердо переконаний у висновках явлених писань і вміє майстерно наводити докази на підставі шастр. Він твердо впевнений в науці свідомості Крішни. Мад'яма-дікарі, або відданий другого рівня, твердо впевнений в свідомості Крішни, але не здатний обґрунтувати свою впевненість цитатами із шастр. Відданий неофіт ще не має твердої віри. Так можна визначити категорії відданих. Рівні відданості можна визначити аналогічно. Неофіт вірить, що велику користь може дати людині тільки любов до Крішни чи свідомість Крішни, однак він може не знати, на чому ґрунтується чиста свідомість Крішни, чи як можна стати досконалим відданим. Подеколи в серці неофіта проявляється потяг до карми, д'яни чи йоги. Коли він стає вільним від домішок і робиться трансцендентний до змішаного відданого служіння, він стає відданим другого рівня. Оволодівши логікою та вмінням посилатись на шастри, він стає відданим найвищого рівня. Також відданих відносять до позитивного, вищого або найвищого рівнів, залежно від їхньої любові та прив'язаності до Крішни. Слід розуміти, що Мад'ям Адікарі, відданий другого рівня, має цілковиту переконаність у свідомості Крішни, але не вміє обґрунтовувати свою переконаність відповідними місцями з шастр. Відданий неофіт може впасти, якщо спілкуватиметься з невідданими, тому що його становище і переконаність хисткі. Відданий другого рівня, хоча й не вміє обґрунтовувати свою переконаність відповідними місцями з шастр, може поступово стати відданим найвищого рівня, якщо вивчатиме шастри і спілкуватиметься з відданим найвищого рівня. Однак, якщо відданий другого рівня не старатиметься прогресувати, спілкуючись із відданим найвищого рівня, то він і не вдосконалюватиметься. Для відданого найвищого рівня падіння неможливе, навіть якщо він задля проповіді тісно спілкується з невідданими. Поступовий розвиток переконаності і віри приводить на рівень Уттама-адікарі – найвищий рівень відданості. 72. Сарва-бутешуя пашєд бхагават-бхаваматмана бутані бхагават-ятман єша бхагават-уттама. Особа на високому рівні відданого служіння у всьому бачить душу душ Верховного Богоособу Срі Крішну. Тому вона завжди бачить образ Верховного Богоособи як причину всіх причин і розуміє, що все перебуває у ньому. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 11.2.45. Ісварета дадгінешу балішешу двішатсуча према майтрі крипо пекша я кароті сама дяма. Према – любов, майтрі – дружбу, кріпа – милість, упекша – нехтування. Кароті – робить. Весь послівний переклад наведено на сайті Gitabase чи в книжці. Відданий на перехідному, другому рівні проявляє любов до Бога, по-дружньому ставиться до всіх відданих і дуже милостивий до неофітів та несвідомих. Відданий на перехідному рівні нехтує тими, хто вороже ставиться до відданого служіння. Пояснення. Це також цитата із Бхагаватам 11.2.46. Це слова великого мудреця Наради, які він промовив, розповідаючи Васудеві про віддане служіння. Перед тим цю тему обговорювали Німі, цар Відехи і дев'ятеро йогендр. 74. Арчаями вагарає пуджам ясрада єгате натад бактешу чан єшу са бакта пракрита смрита.
Пракрита Бхакта, чи матеріалістичний відданий, не вивчає цілеспрямовано шастри і не старається зрозуміти засади справді чистого відданого служіння. Внаслідок цього він не виявляє належної шани піднесеним відданим. Щоправда, він може дотримуватись регулівних засад, засвоєних від духовного вчителя чи від своєї родини, в якій поклоняються божеству. Слід розуміти, що він перебуває на матеріальному рівні, хоча він і намагається розвиватись у відданому служінні. Така особа – це Бхакта Прая, відданий неофіт, чи Бхакта Абас, бо якоюсь мірою обізнана із вайшнавською філософією. Пояснення. Цей вірш також із Бхагаватам 11.2.47. Шріла Бхактівінод-Такур каже, що відданий, який розвинув неподільну любов до верховного богоособи і підтримує дуже дружні стосунки з відданими Господа, байдужий до всіх тих, хто заздрить Кришні та відданим Кришні. Таку особу слід вважати відданим перехідного рівня. Він стає відданим найвищого рівня, коли з ростом у відданому служінні починає відчувати близьку спорідненість з усіма живими істотами, бачачи їх як невід'ємні частки верховної особи. Сарамагагунаган, вайшнава саріри, Кришна бхакти Кришнер, гунсакалі санчаре. Вайшнав – це той, хто розвинув всі хороші трансцендентні якості. У відданих Кришни поступово розвиваються всі хороші якості Кришни. Ясясті бхактир бхагавати кінчана сарвайргунай статра сама сате сура гарава бхактасья куто магадгуна манорадхей насати дхавату бахі. У того, хто незламно вірить у Кришну і відданий йому, належним чином проявляються всі якості Кришни і півбогів. Натомість у людини, котра не має відданості верховному богові особі, добрих якостей бути не може, бо вона через вигадки свого розуму тримається матеріального буття, що є зовнішнім аспектом Господа. Це сказав Прахлад Магарадж зі своїми послідовниками, підносячи молитви Нрісімхадеві, Шрімад Бхагаватам 5.18.12. Ці всі трансцендентні якості відзначають чистих вайшнавів, і вичерпно їх описати неможливо. Але я спробую вказати на деякі з найважливіших. 78-80. Кріпало акрита дрога, саття сарасамані душа вадання мріду, сучі акінчана, сарву пакарака санта кришнайка шарана, акама ані гастіра віджита шадгуна, мітабука праматтамана дамані, гамбіра каруна майтра кавідакша мауні. Віддані завжди милостиві, смиренні, правдиві, до всіх неопереджені, бездоганні, великодушні, лагідні та чисті. Вони не мають матеріальних статків і діють задля загального добра. Вони вмиротворені, впокорені Кришні і вільні від бажань. Вони байдужі до матеріальних досягнень і втверджені у відданому служінні. Вони цілковито панують над шістьма вадами, хіттю, гнівом, жадністю тощо. Вони їдять не більше, як треба, і не втрачають розсудливості. Вони шанобливі, серйозні, співчутливі і непихаті. Вони дружні, поетичні, майстерні та мовчазні. Тітікшава каруніка суріда сарвадегіна аджата шатрава шанта садава садовушана. Віддані завжди терплячі, витримані і дуже милостиві. Вони зичать добра кожній живій істоті. Вони живуть за вказівками писань і через те, що не мають ворогів, дуже вмиротворені. Такі якості прикрашають відданого. Пояснення. Це цитата зі Шрімад Бхагаватам 3.25.21. Коли мудреці на чолі з Шаунакою запитали про Капіладеву, втілення Бога, Сута Госамі, що був Господній відданий найвищого рівня, переповів їм розмови про самоосвідомлення, які відбувались між Відурою та Майтреєю, другом В'ясадева. Під час тих розмов зайшла мова про Господа Капілу, і тоді Майтрея повторив бесіду Капіладеви зі своєю матір'ю. В тій бесіді Господь пояснює, що причина зумовленого життя полягає у прив'язаності до матеріальних речей. Натомість, коли людина прив'язується до речей трансцендентних, перед нею відкривається шлях до звільнення. Магацивам дварамагур вімуктистаму дварам юшитам сангі сангам магантасте самачита прашанта віманнява сухрида садавоє. Усі шастри і великі особи сходяться на тому, що служіння чистому відданому становить шлях до звільнення.
Натомість спілкування з матеріалістичними людьми, прив'язаними до матеріальної насолоди і жінок – це шлях у морок. Істинні віддані великодушні, ні до кого не упереджені і дуже спокійні. Вони ніколи не гніваються і приязно ставляться до всіх живих істот. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 5.5.2. Основа розвитку відданого служіння Господу Крішні – це спілкування з піднесеними відданими. Навіть після того, як у людини прокидається приспана любов до Крішни, спілкування з відданими залишається найважливішим з усього. Бава паварго брамато ядава венджанасья тарья чюта садца магама садцангамо ярхіта дайва садгатав параварише твайджая тирати. Господи, несхибна верховна особа, коли істота, що блукає Всесвітом, стає гідна звільнитися від матеріального буття, вона дістає нагоду спілкуватися з відданими. Коли вона спілкується з відданими, в неї прокидається потяг до тебе. Ти – верховний богособа, верховна мета найвищих відданих і Господь Всесвіту. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 10.51.53. Ата атьянтикам кшемам притчамо бавато нага самсарасмін кшанарадопі сатсанга севадгіренрінам. О віддані, о безгрішні! Дозвольте запитати вас, що є найвище благо для всіх живих істот? Спілкування з чистим відданим у матеріальному світі, навіть протягом півмиті, це найбільший скарб для всіх людей. Цей вірш – цитата з Бхагаватам 11.2.30. Сатам прасангам мамавір'я сам відобавам тігріт карнарасаяна ката таджоу шанада швапавар гавартмани Сраддхаратир бхактирану крамішяти. Сповнене духовної сили послання Господа можна належно обговорювати тільки у товаристві відданих. І слухати це послання в такому товаристві – велика насолода. Перед тим, хто слухає відданих, швидко відкривається шлях трансцендентного пізнання, і він поступово набуває міцної віри, що належного часу розвивається у потяг до Господа та відданість йому. Даний вірш становить цитатою з Шрімад-Бхагаватам 3.25.25. Пояснення можна знайти в Аді Лілі 1.60. 87. Асад санга тяга ей вайшнава ачар стрі санги ей касадо Кришна бхакта ар. Вайшнав повинен завжди уникати товариства звичайних людей. Загальна маса людей дуже прив'язана до матеріальних речей, насамперед до жінок. Також вайшнав повинен уникати товариства тих, хто не відданий Господу Кришні. Саттям шоучам даямо нам будір гріх шия шакшама шамодамо багащити ятсанга дяти санкшаям тешвашантешу мудешу кандитатма свасадушу саганна кур'я чочешу йошит кридам ригешу ча нататасі бавен мого бандашчаня прасангата йошит сангат ятапомсо ятатат санги сангата. Спілкуючись із матеріалістичними особами, людина втрачає правдивість, чистоту, милосердя, серйозність, духовний інтелект, скромність, аскетичність, добре ім'я, вміння вибачати, владу над розумом, владу над чуттями, щасливу долю і всі сприятливі можливості. Ніколи не слід водитися з брутальним невігласом, що нічого не знає про самоусвідомлення і, наче приручена тварина, служить просто за іграшку в руках у жінки. Ніщо не заводить чоловіка в таку ілюзію та рабство, як зв'язок із жінкою або з людьми, надмірно прив'язаними до жінок. Пояснення. Ці вірші, взяті із Бхагаватам 3.31, 33.35, виголосив Капіладева втілення верховного богоособи, звертаючись до своєї матері. Тут Капіладева розглядає праведну і неправедну діяльність і ознаки тих, хто не виконує віддано служіння Кришні. Переважно люди не знають про страждання, яких істота зазнає в лоні матері в будь-якому виді життя. Через погане товариство людина поступово скочується до нижчих видів життя. Спілкування з жінками у цьому особливо небезпечне. Коли чоловік прив'язується до жінок чи до тих, хто прив'язаний до жінок, він падає до нижчих видів життя. Пуруша прикриті стоги, бункте прикриті джангунан, каранам гунасангосья сада садяни джанмасу. Отак, жива істота, перебуваючи в матеріальній природі і насолоджуючись трьома її гунами, мандрує шляхами життя. Це все відбувається внаслідок її зв'язку з матерією. Через це жива істота звідує добра і лиха, народжуючись у різних видах життя. Бхагавад-гіта 13.22.
Ведична культура вимагає значною мірою обмежувати спілкування з жінками. У духовному житті є 4 ашрами – брамачар'я, гріхаста, ванапраста і саняса. Брамачар'я, ванапрастам та санясі зовсім заборонено водитися з жінками. Тільки гріхастам дозволено мати взаємини з жінками за певних обмежених умов. Гріхаста вступає в зносини з жінками тільки для зачаття хороших дітей. Зносини з будь-яких інших побудників засуджено. 91. Варамута вагаджва панджарантарвявастити насаурічинта вімукаджана самвасавайшасам. Ліпше зносити муки замкненого в охопленій полум'ям клітці, аніж спілкуватися з тими, хто цурається свідомості Крішни. Товариство таких людей – велике нещастя. Цей вірш процитовано з Катяяни Самхіти. Мадракшікшіна пун'ян квачідапі багават бхакті гінан манушян. Не слід навіть дивитись на тих, хто не виконує віддано служіння у свідомості Крішни і хто через це не має жодного доброчестя. 93. Треба, не вагаючись і з цілковитою впевненістю, неподільно віддатись під захист Господа Крішни, облишивши погане товариство і навіть знехтувавши приписами 4 варн і 4 ашрамів. Іншими словами, слід покинути всі матеріальні прив'язаності. Сарвадарман паритяджа мам ейкам саранам браджа агам твам сарапапебьо мокша ішямі машучага. Якщо, залишивши всі релігійні та суспільні обов'язки, ти звернешся до мене, Верховного Богоособи, і приймеш у мене притулок, я дарую тобі захист від усіх наслідків, скоєних у житті гріхів. Не турбуйся. Пояснення. Цього вірша процитовано із Бхагавад-гіти 18.66 і його виголосив Господь Крішна. Пояснення його можна знайти у Мад'я-лілі 8.63. Бхактава сокритагья самартавадхання яна Кришна чарі пандіт нахибаджі ання. Господь Кришна дуже ласкавий до своїх відданих. Він завжди дуже вдячний та великодушний і спроможний зробити що завгодно. Вчена людина ніколи не залишає Кришну і не береться поклонятись комусь іншому. Пояснення. Мудра людина облишає товариство тих, хто прив'язаний до жінок і хто не має свідомості Крішни. Треба бути вільним від усіх матеріальних прив'язаностей і цілковито віддатись під притулок лотосових стіп Крішни. Крішна дуже ласкавий до своїх відданих. Він завжди відчуває вдячність і ніколи не забуває служіння відданого. Також він володіє всіма багатствами і всією могутністю. Отож, навіщо залишати притулок Господа Крішни і шукати захисту в півбогів? Якщо хтось поклоняється впівбогові, залишивши Крішну, таку людину слід вважати останнім дурним. Капандітаствадапарам шаранам саміяд бхакта прияд ритагіра сугріда критагіад сарвандадати сугрідо баджато бікаман атманам ап'юпачая пачайов наяся. Любий Господи, ти дуже любиш своїх відданих. До того ж ти правдивий і вдячний друг. Яка мудра людина залишить тебе і віддасться комусь іншому? Ти виконуєш усі бажання своїх відданих такою мірою, що іноді навіть віддаєш їм самого себе. Однак від цього ти не збільшуєшся і не зменшуєшся. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.48.26. Коли упізнана людина по-справжньому пізнає Крішну та його трансцендентні якості, вона природним чином облишає всі інші справи і служить Господу. Це засвідчує Удава. Агубакіям станакала кутам джігам саяпая яда п'ясадхі лібге гатим датрючитам тетуням кам вадаялум шаранам враджима. О диво! Путана, сестра Бакасури, хотіла вбити Крішну, намастивши собі груди смертельною отрутою і спонукавши Крішну поссати їх. Однак Господь Крішна прийняв її як матір, і вона досягнула призначення гідного матері Крішни. До кого ще мені вдатись по притулок, як не до Крішни, наймилостивішого з милостивих? Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 3.2.23. Є два типи відданих – ті, що повністю вдоволені і вільні від матеріальних бажань, і ті, що повністю віддались лотосовим стопам Господа. Їхні якості є однакові, але в тих, хто повністю відданий лотосовим стопам Крішни, є ще одна трансцендентна якість – атма-самарпан. Цілковита і беззастережна впокореність Крішні. 100.
Анукуляся санкалпа, пратикуляся варджанам, ракшишяти ти вишвасо, гоптритве варанам тата, атмани кшепа карпанье, шадвида шаранагати. Покорення має 6 складових. Приймати те, що допомагає виконувати віддане служіння. Відкидати все, що шкодить цьому. Бути впевненим у захисті Крішни. Визнати Господа як свого опікуна чи повелителя. Повністю віддавати себе йому і бути смиренним. Пояснення. Той, хто дорешті віддався Крішні, має 6 перелічених далі якостей. 1. Відданий повинен приймати все, що допомагає виконувати трансцендентне любовне служіння Господові. 2. Він повинен відкидати все, що заважає служити Господові. Це називають також зреченістю. 3. Відданий повинен бути твердо переконаний у тому, що Крішна надаватиме йому захист. Насправді, крім Крішни, більше ніхто не може захистити. І тверда переконаність у цьому зветься вірою. Ця віра відрізняється від віри того, хто хоче злитися з сяйвом Брамана задля власної вигоди, щоб покласти край ланцюгу народжень та смертей. Відданий бажає завжди служити Господу, тому Крішна ласкавий до свого відданого і захищає його від усіх небезпек на шляху відданого служіння. 4. Відданий повинен визнати Крішну за свого вишнього опікуна і пана. Відданий не повинен думати, що його захищає той чи інший півбог. Він повинен покладатись тільки на Крішну, вважаючи його за єдиного захисника. Відданий повинен бути твердо переконаний, що у всіх трьох світах він не має іншого захисника і опікуна, крім Крішни. 5. Повністю віддавати себе Крішні означає пам'ятати, що у своїх діях та бажаннях ми не маємо незалежності. Відданий цілковито покладається на Крішну, діючи і думаючи так, як бажає Крішна. 6. Відданий скромний та смиренний. Господь Крішна проголошує у Бхагавадгіті 15.15. Сарвасья чагамридісан невіштома та смертіргянама поуганам ча ведайшта серверахам ейва ведьо веданта крідвейда відейва чагам. Я перебуваю в серці кожного, і пам'ять, знання та забуття походять від мене. Всі веди призначені для того, щоб пізнати мене. Воістину, я укладач веданти, і я той, хто знає веди. Перебуваючи в серці кожного, Крішна влаштовує все відповідно до становища живої істоти. Становище живої істоти таке, що вона перебуває або під опікою ілюзорної енергії, або під особистою опікою Крішни. Коли жива істота повністю віддається Крішні, вона перебуває під його прямою опікою, і Крішна дає їй всю мудрість, потрібну для того, щоб вона дедалі глибше пізнавала духовні речі. Однак невідданий, перебуваючи під опікою ілюзорної енергії, дедалі більше забуває свої стосунки з Крішною. Іноді запитують, як Крішна насилає на істоту забуття. Свого відданого Крішна сам спонукає забути матеріальну діяльність, а невідданого Крішна за посередництвом Майі спонукає забути про віддане служіння Господові. Це називається апогана. 101. Тавасміті ваданва чататайва манасавідан мацтана машитастанва амадате шаранагата. Той, хто цілковито віддав тіло Господу, обирає своїм притулком святе місце, де Крішна проводив свої ігри і молиться Господу. Господи, я твій. І з такою свідомістю у розумі він насолоджується духовним блаженством. Останні два вірша наведено у Гарі Бхакті Віласі 14.417.18. Саранолоя коуре, Крішна атма самарпан, Крішна таре коуре, таткале атма сам. Коли відданий так, до останку, віддається лотосовим стопам Крішни, Крішна бере його до себе як одного з довірених супутників. Мартю йодаттякто самаста кармані ведітатно вичікіршітоме тадам рітаттвам пратіпаддямано маятма бхуяя чакалпатевай. Коли жива істота, підвладна закону народження і смерті, припиняє всяку матеріальну діяльність, присвячує своє життя виконанню мого наказу і діє за моїми вказівками, вона досягає невмирущості. Вона стає гідна насолоджуватись духовним блаженством, яке походить із обміну любовними смаками зі мною. Пояснення. Даний вірш зацитовано з Шримад-Бхагаватам 11.29.34. Крішна давав настанови своєму найдовіренішому слузі Удгаві щодо самбанди, абідеї та прайоджани. Це принципи, які відображають наші стосунки з Верховним Богом-особою і діяльність засновану на цих стосунках, а також досконалість життя. Господь також описав якості своїх наближених відданих. 104. Дорогий Санатану,
Послухайно зараз про регулівні засади відданого служіння. Методом відданого служіння можна досягнути найвищої досконалості в любові до Бога, що становить найжаданіший скарб. Кірті саддя бавеца дя бхаваса садана віда ніття сідася бхаваса пракаттям гріді саддята. Виконуване чуттями трансцендентне віддане служіння, яке приводить до любові до Крішни, називають садана бхакті або регламентованим відданим служінням. Відданість одвічно існує в серці кожної живої істоти. Практика відданого служіння покликана пробудити цю вічну відданість. Пояснення. Цей вірш наведено у Бхактірасамрита Сіндху 1.2.2. Живі істоти – це крихітні, атомарні, невід'ємні частки Господа, і тому віддане служіння вже дрімає в них. Віддане служіння починається із шраванам, кіртанам, слухання і оспівування. Коли людина спить, її можна розбудити звуком. Кожна жива істота має дістати нагоду почути мантру Гарі Кришна із вуст чистого вайшнава. Той, хто слухає таку звукову вібрацію мантри Гарі Кришна, прокидається чи приходить до духовної свідомості, свідомості Кришни. Так розум поступово очищується, про що каже Шрі Чайтанья Махапрабху, Чето Дарпана Марджанам. Коли очищується розум, чуття очищується також. Замість того, щоб використовувати чуття на спроби задовольнити їх, пробуджений відданий використовує чуття на трансцендентне любовне служіння Господу. Це метод, який пробуджує приспану любов до Кришни. 106. Сараванади крія тара сварупа лакшан тара сталакане упаджая примадан. Духовна діяльність, слухання, оспівування, пам'ятання, то, що являє собою суть природних ознак відданого служіння. Зовнішня його ознака полягає в тому, що воно пробуджує чисту любов до Кришни. Ніття сіда Кришна прейма садика бунай, шаванади суда чіте кора єудой. Чиста любов до Кришни одвічно коріниться у серцях живих істот. Це не щось таке, що його слід здобувати з іншого джерела. Коли серце очищується слуханням і оспівуванням, ця любов природно прокидається. 108. Є два методи практики відданого служіння. Один метод – це регламентоване віддане служіння, а другий – спонтанне віддане служіння. Особи, які не досягнули рівня спонтанної прив'язаності у відданому служінні, виконують віддане служіння під проводом істинного духовного вчителя згідно з приписами, вказаними у уявлених писаннях. У уявлених писаннях таке віддане служіння називається вайді бхакті. Пояснення. Людина мусить спочатку слухати істинного духовного вчителя. Це допомагає розвитку у відданому служінні. За цим методом відданий слухає про Кришну, прославляє його, пам'ятає про нього і поклоняється божеству, діючи за вказівками духовного вчителя. Це основні форми діяльності, з яких починається віддане служіння. Віддане служіння не слід виконувати задля якоїсь матеріальної вигоди. Не слід бажати навіть злитися з абсолютною істиною. Треба служити суто з любові. Агай токі апраті гата. Віддане служіння повинно бути вільне від сторонніх мотивів, і тоді матеріальні обставини не зможуть стати йому на заваді. Поступово відданий може піднятись до рівня спонтанного любовного служіння. Дитину силою змушують іти до школи, щоб вона одержала освіту, але коли з віком вона розвиває певний смак до науки, вона поринає в неї і стає обізнаним вченим. Силоміць із людини вченого не зробити, але на початку силу іноді застосовують. Дитину примушують іти до школи і там читати і писати згідно з настановами її вчителів. Цим відрізняється вайді бхакті від спонтанного бхакті. Любов до Кришни дрімає в серці кожного, і її треба просто пробудити методом регламентованого відданого служіння. На письмовій машинці вчаться друкувати за приписами підручника з друкування. Треба ставити пальці на клавіші певним чином і практикуватися. Але коли людина оволодіває цим умінням, вона може друкувати швидко і правильно, навіть не дивлячись на клавіші. Аналогічно треба дотримуватись приписів відданого служіння, які визначає духовний вчитель, і тоді відданий може прийти на рівень спонтанного любовного служіння. Ця любов уже є в серці кожного. Ніття сіда Кришна према. Спонтанне віддане служіння не підробити штучними методами. До цього рівня треба піднятись, виконуючи віддане служіння згідно з приписами. Отже, слід привчатися, слухати про Кришну, прославляти його і додержувати інших приписів, миючи храм, підтримуючи себе в чистоті, піднімаючись рано вранці, відвідуючи мангалараті і так далі. Якщо людина не перебуває на рівні спонтанного служіння з самого початку, їй слід вдатись до регламентованого служіння за проводом духовного вчителя. Таке регламентоване служіння називається вайді бхакті. 110.
Tasmat Bharata Sarvatma Bhagavan Haririshvara Srotavya Kirtitavyascha Smartavyaschetchatabayam. Нащадку Бхарати, Махараджа Парікшите, Верховний Богособа перебуває в серці кожного як параматма, керує всім сущим і усуває страждання живих істот. І той, хто хоче звільнитись від страху, повинен завжди слухати про нього з достовірних джерел, прославляти його і пам'ятати про нього. Пояснення. Цей вірш процитовано з Шрімад-Бхагаватам 2.1.5. Обов'язок людини полягає в тому, щоб пізнати Верховного Богоособу, вдавшись до методу слухання. Такий зміст слова «шротав'ях». Людина, яка вже почула з належних джерел про Верховного Богоособу, має обов'язок прославляти Господа і поширювати Його славу. Такий зміст слова «кіртітав'ях». Коли людина слухає про Господа і прославляє Його, для неї природно думати про Нього. Такий зміст слова «смартав'ях». Якщо хто-небудь хоче бути справді непідвладним страхові, йому треба це все робити. 111. Мукка Богорупадеб'я Порушася Срамайсага Чатваро Джагіре Варана Гунайр Випрадая Притак. З вуст Брами з'явилася на світ верства браманів. З його рук постали кшатрії, зі стану вайші, а з ніг шудри. Ці чотири класи, а також їхні духовні відповідники – брамачар'я, гріхаста, ванапраста і саняса – поєднуючись, утворюють довершене людське суспільство. Цей та наступний вірші зацитовано із Шрімад-Бхагаватам 11.5.2.3. Я ешам порушам сакшат атма прабавам ішварам набаджантя ваджананті станат брашта патантя да. Якщо людина лише формально посідає якесь становище в чотирьох варнах та ашрамах, але не поклоняється Верховному Господу Вішну, вона падає зі свого шанованого місця і потрапляє в пекельні умови. Смартав'як сататам вішнор вісмартав'йо наджатучі царве відгніше дхасюр ета йоре вакінкара. Крішна – джерело Господа Вішну. Його слід завжди пам'ятати і не можна ніколи забувати. Усі правила та приписи в шастрах покликані служити цим двом засадам. Пояснення. Цей вірш – цитата з Падмапурани. Шастри і духовний вчитель дають багато приписів та вказівок. Ці засади повинні грати роль слуг основної засади, яка приписує завжди пам'ятати Крішну і ніколи не забувати його. Цього можна досягнути, якщо повторювати мантру Гарі Крішна. Тому слід сумлінно повторювати мантру Гарі Крішна цілодобово. Можуть бути і інші обов'язки, що їх визначає духовний вчитель, але насамперед слід виконати наказ духовного вчителя повторювати певне число кіл щодня. В нас, у Русі свідомості Крішни, ми рекомендуємо, щоб неофіт повторював хоча б 16 кіл. Повторювати ці 16 кіл становить абсолютну умову, якщо людина хоче пам'ятати Крішну і не забувати його. З усіх регулівних засад наказ духовного вчителя повторювати хоча б 16 кіл найсуттєвіший. Хтось може продавати книжки чи залучати до товариства вільних членів, або ж виконувати ще якесь служіння, але це не звичайні обов'язки. Ці обов'язки служать як спонука до того, щоб людина пам'ятала Крішну. Коли хтось іде з групою Санкіртани чи продає книжки, він природно пам'ятає, що продаватиме книжки про Крішну. Так він пам'ятає про Крішну. Коли хтось залучає вільних членів, він говорить про Крішну і тим самим пам'ятає про нього. Смартав'ях, сататам вішнур, вісмартав'йо, наджату чіт. Підсумовуючи, можна сказати, що треба діяти так, щоб завжди пам'ятати Крішну і уникати дій, які змушують забувати Крішну. Ці дві засади утворюють основу свідомості Крішни. 114. Я дещо скажу про різні форми практики відданого служіння, що має дуже численні прояви. Я хочу стисло висвітлити найсуттєвіші з них. Гурупада срая дікша гурур сейван саддарма сікха притча саду маргану гаман. На шляху регламентованого відданого служіння треба практикувати такі елементи. 1. Треба прийняти істинного духовного вчителя. 2. Треба отримати від нього посвяту. 3. Треба служити йому. 4. Треба слухати настанови духовного вчителя і розпитувати його, щоб опанувати науку відданого служіння. 5. Треба йти стопами попередніх ачарій і виконувати вказівки духовного вчителя. Кришна прийти Бога тяга, Кришна тірте вас, тяван нірвага, пратіграга, екадаші упас. Подальші ступені такі. 6. Слід бути готовим усього зректись для задоволення Кришни і що завгодно прийняти для задоволення Кришни. 7. Треба жити в місці, де присутній Кришна.
у місті, як оце Вріндаван чи Матхура, або у храмі Кришни. 8. Треба добувати собі на прожиття лише стільки, скільки потрібно, щоб душа залишалась у тілі. 9. Треба постити на день Екадаші. Даття сатта гові бравайшнава пуджан себа нама парадади дурі вісарджан. 10. Треба шанувати дерева Датр і Баньян, корів, браманів та відданих Господа Вішну. 11. Треба уникати образ проти відданого служіння та святого імені. Пояснення. Початковий рівень відданого служіння складається з 10 елементів, закінчуючи вшануванням дерев Датр і Баньян, корів, браманів та відданих Господа Вішну. 11 положення вимагає уникати образу відданому служінні та повторенні святих імен. Авайшнав сангатя гбагусішана карібо багогранда калабяса бякяна барадібо. 12 елемент – це облишити товариство невідданих. 13. Не слід брати необмежену кількість учнів. 14. Не слід поверхово вивчати багато писань для того, щоб посилатись на них і роз'яснювати. Пояснення. Для того, хто не проповідує, брати необмежену кількість відданих чи учнів дуже ризиковано. Згідно з Шілою Джівою Госамі, проповідник повинен брати багато учнів, щоб поширювати вчення Шрі Чайтані Магапрабху. Це ризиковано, бо коли духовний вчитель бере учня, він природно бере і гріхи учня та їхні наслідки. Якщо він не володіє достатньою силою, він може не дати ради всім наслідкам гріхів своїх учнів і мусить страждати за них. Тому загалом брати багато учнів заборонено. Не слід братися до вибіркових студій якої-небудь книжки для того, щоб уміти посилатись на писання і видавати себе за великого вченого. Отже, у Русі свідомості Кришни ми обмежили вивчення ведичної літератури вивченням Бхагавад-гіти, Шрімад-Бхагаватам, Чайтанья-чаритамрити і Бхакті-расамрита-сіндху. Цих чотирьох творів досить для того, щоб проповідувати. Їх вистачає для того, щоб розібратися у філософії і поширювати місіонерську діяльність по всьому світі. Якщо хтось береться вивчати ту чи іншу книжку, це слід робити ретельно і вичерпно. Це основний принцип. Філософією можна оволодіти ретельно і вичерпно, вивчаючи обмежену кількість книжок. Анілабесам сокадірвасанахай бо ан'ядива ан'яшастраніндана карібу. 15. Відданий повинен ставитись однаково і до втрат, і до здобутків. 16. Відданий не повинен піддаватися смуткові. 17. Відданий не повинен поклонятися півбогам і не повинен їх зневажати. Так само відданий не повинен вивчати або засуджувати інші писання. Вішно вайшнава нінда грам'я варатана сонібо прані матримано вак'я одвего надібо. 18. Відданий не повинен слухати блюзнірство на Господа Вішну чи його відданих. 19. Відданий повинен уникати слухати або читати часописи чи світські книжки з описами любовних історій між жінками та чоловіками чи інших тем, призначених тішити чуття. 20. Ні думкою, ні словами відданий не повинен турбувати жодної живої істоти, навіть найнезначнішої. Пояснення. Перші 10 положень приписують робити певні речі, а наступні 10 приписують певних речей уникати. Отже, перші 10 спонукають до прямих дій, а наступні 10 – до непрямих. 121. Сравана кіртана смарана пуджана бандан парічар'ядас ясокья атмані ведан. Твердо ставши на шлях відданого служіння, треба вдатись до таких позитивних дій. 1. Слухати. 2. Прославляти. 3. Пам'ятати. 4. Поклонятись. 5. Молитись. 6. Слугувати. 7. Діяти в ролі слуги. 8. Підтримувати дружні стосунки. І 9. Повністю віддаватись. Також треба 10. Танцювати перед божествами. 11. Співати перед божествами. 12. Звіряти своє серце божествам. 13. Кланятись божествам. 14. Вставати перед божествами та духовним вчителем на знак шани. 15. Іти слідом за божествами чи духовним вчителем. І 16. Відвідувати святі місця чи ходити до храму, побачити божества. Грі крама става патта джапасан кіртан дупамаляганда маха прасада боджан. Треба 17. Обходити навколо храму. 18. Декламувати всілякі молитви. 19. Неголосно повторювати святі імена. 20. Співати громадою. 21. Вдихати аромат пахущів та гірлянд, піднесених божествам. І 22. Їсти рештки їжі, піднесеної божествам.
Радрик Магоцав Шимурти Даршан Ніджаприядан Дяна Тарія Севан. Треба 23. Відвідувати араті та свята. 24. Споглядати божества. 25. Дарувати божествам те, що дуже дороге самому. 26. Медитувати на божества. І 27.30. Слугувати всім, хто має зв'язок із Господом. Таріяту васі вайшна матура багавате чаріра севагай Кришна рабімат. Тадія означає листки Туласі, віддані Кришне, місце народження Кришне Матура і ведичні писання, як оце Шрімад Бхагаватам. Кришна дуже хоче, щоб його відданий служив Туласі, Вайшнавам, Матхурі та Бхагаватам. Пояснення. За 26-м елементом, медитацією, 27-й – це служити Туласі, 28-й – служити Вайшнавам, 29-й – жити у Матхурі, місці народження Господа Кришне, і 30-й – щодня читати Шрімад Бхагаватам. 126. Кришнарте акела чешта тат крипавалокана джанмадина димахоцавалоє бактагана. 31. Треба присвячувати всі зусилля Кришні. 32. Треба сподіватися Його милості. 33. Треба разом з відданими брати участь у всіляких урочистостях, як оце свято народження Господа Кришне чи Господа Рамачандри. Сарвата сарана апати картика діврата чатушашті анга ейпарамамагатта. 34. Треба в усьому віддаватися Кришні. 35. Треба дотримуватися особливих обітниць, як оце картіка врата. Ось деякі з 64 елементів відданого служіння. Саду санганама кіртан бхагават сраван матурава шрімурті розрадая севан. Треба спілкуватися з відданими, повторювати святе ім'я Господа, слухати Шрімад Бхагаватам, жити в Матхурі і з вірою та шаною поклонятися божествам. Сакала садан срешта і панчанга Кришна према джанма і панчаралпа санга. Ці 5 складових відданого служіння найліпші з усіх. Навіть якщо незначною мірою виконувати ці 5 елементів, то прокидається любов до Кришни. Пояснення. Шіла Бхактівінода Такур вказує, що дотримання особливих обітниць у місяць Картіка завершує перелік із 35 складових відданого служіння. До цих 35 складових слід додати ще 4, ставити на різні частини тіла знаки тілики, писати по всьому тілі імена Господа, вдягати гірлянду з божеств і пити чаранамриту. Можна вважати, що ці 4 елементи Кавіраджа Госамі зараховує до арчани поклоніння божествам. Хоча тут ці 4 елементи не згадано, їх слід долучити до попередніх 35. Отже, тепер загальне число складових відданого служіння становить 39. До цих 39 слід додати ще 5. Спілкуватися з відданими, повторювати Магамантру Гарі Кришна, щодня читати Шрімад Бхагаватам, жити у Матхурі, місці народження Кришни, і з великою шаною благоговійно поклонятись божествам. 39 складових разом з цими 5 становлять 44 складові. Якщо до цих 44 елементів додати перші 20, загальне число дорівнюватиме 64. 5 наведених у попередньому вірші елементів повторюють уже згадані раніше елементи. У Бхакті Расамрита Сінду Шіла Рупа Госвамі пише: Анганам панчакас яся пурва вілікітас яча нікілас райшта бодая пунара п'ятра шамсанам. Ці 5 складових – спілкуватися з відданими, повторювати святе ім'я і так далі – уславлено для того, щоб продемонструвати неперевершеність цих 5 елементів практики відданого служіння. Серед 64 елементів відданого служіння є дії, які виконують тілом, розумом і чуттями. Отже, ці 64 елементи залучають людину до відданого служіння з усебіч. Срадавішешата прійти срімуртерангрі севани. Треба поклонятись лотосовим стопам божества з любов'ю і цілковитою вірою. Це вірш. І наступні 2 наведено в Бхакті Расамрита Сінду 1.2.9.92. Шрімад Бхагаватар танам асвадараси кайсаха садати яса єснігде садхав санга сатоваре. Треба насолоджуватися смаком Шрімад Бхагаватам у товаристві чистих відданих і спілкуватися з відданими, які піднялись на вищий рівень відданості і відчувають подібну прив'язаність до Господа. Пояснення. Тут дуже важливі слова «саджатияша єснік де садав санга сватоваре». Не слід спілкуватися з професійними читцями Бхагаватам. До професійних читців Бхагаватам належать ті, хто не має зв'язку з учнівською послідовністю або не мають смаку до бхакті-йоги. Просто користуючись знанням граматики і вмінням жонглювати словами,
професійні читці декламують Шрімад-Бхагаватам для того, щоб заробляти на тіло та на чуттєві насолоди. Також слід уникати осіб, вороже налаштованих до Господа Вішну та його відданих, тих, хто дотримується філософії Маєвади, хто ображає мантру Харі Кришна, хто просто вдягається вайшнавом чи так званим госвамі, і тих, хто робить бізнес на продажі ведичних мантр і на читанні Шрімад-Бхагаватам, і з того утримує сім'ю. Не слід вивчати Шрімад-Бхагаватам у таких матеріалістичних людей. У ведах сказано «Ясья деве пара бхакті». Шрімад-Бхагаватам може викладати лише той, хто непохитно вірить у лотосові стопи Кришни та його відданого духовного вчителя. Шрімад-Бхагаватам треба вивчати від духовного вчителя. Ведичні писання проголошують «Бхактя Бхагаватам Грахям Набудья Начатікая». Шрімад-Бхагаватам можна збагнути, виконуючи віддане служіння і слухаючи пояснення чистого відданого. Так велить ведична література Шруті та Смріті. Ті, хто не належать до учнівської послідовності і не мають чистої відданості, не можуть вхопити істинної потаємної цілі Шрімад-Бхагаватам і Шрімад-Бхагават-гіти. Нама санкіртанам шріман матура мандале стітігі. Треба разом з іншими співати святе ім'я Господа і жити у Вріндавані. Пояснення. Шіла Нароттам Дас Такур співав. Шрі Гоура Мандала Бхумі Девадане Чінтамані Тарехоє Враджабумі Бас. Той, хто розуміє трансцендентну природу Навадвіпи та її околиць, де Шрі Чайтанья Махапрабху влаштовував свої розваги, завжди живе у Вріндавані. Так само жити у Джагнатпурі – те саме, що жити у Вріндавані. Отже, Навадвіпадам, Джагнатпурідам і Вріндавандам – тотожні між собою. Проте, якщо хтось їде до Матура Мандала Бхумі для того, щоб задовольняти свої чуття або заробляти на життя, він чинить образу і прикликає на себе кару. Йому доведеться у наступному житті стати у Вріндавандамі свинею чи мавпою, народившись у такому тілі, після цього в наступному житті грішник отримує звільнення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зауважує, що життя у Вріндавані з наміром тішити свої чуття неодмінно веде так званого відданого до народження у нижчих видах існування. 133. Дургад бута вір'єсмін зрада дуре ступанчаке ятра сопопісам бандха саддіям баваджан мане. Сила цих п'яти засад дивовижна, і її важко осягнути. Навіть без віри в ці дії той, хто не чинить образ, може завдяки дуже незначній участі в них пробудити свою приспану любов до Кришни. Цього вірша також наведено у Бхакті-расамрита-сінду 1.2.238. 134. Коли людина непохитно утвердилась у відданому служінні, вдається вона до одного чи до багатьох методів відданого служіння, в ній підіймаються хвилі любові до Бога. Пояснення. 9 методів відданого служіння – це шаванам, кіртанам, вішну, смаранам, падасеванам, арчанам, ванданам, дасям, сакхям, атманіведанам, дивись вірш 121 цієї глави. Є багато відданих, які виконують тільки один із 9 методів відданого служіння. Однак вони досягають цілковитого успіху. Деякі віддані, як оце Магараджа Амбаріша, виконують усі 9 методів і також досягають цілковитого успіху. Срі Вішну Сриване Парікшина Бава Двайя Сакі Кіртани Прахлада смарани та дангрі баджани, лакшмі притупу джани, акрураства бівандани капіпатір, дас'єта сакірджуна, сарвасватмані ведани балірабут, кришнаптір ешампара. Махарадж Парікшит досягнув найвищої досконалості притулку лотосових стіб Господа Кришни, просто слухаючи про Господа Вішну. Шукадев Госамі досягнув досконалості, просто розповідаючи Шрімад-Бхагаватам. Прахлада Магарадж досягнув досконалості, пам'ятаючи Господа. Богиня щастя, масажуючи трансцендентні ноги Магавішну. Магарадж Прітху, поклоняючись божеству, тим часом як Акрура, підносячи Господу молитви. Ваджангаджі Хануман досягнув досконалості, слугуючи Господу Рамачандрі. Арджуна, просто бувши Кришні за друга, а Балі Магарадж, присвятивши все лотосовим стопам Кришни. Цей вірш наведено у Пад'явалі 53 і Бхакті-расамрита-сінду 1.2.265. Савай-мана Кришна-падаравінда йорвачамсі вайкунта-гунану варнане карахарер-мандіра-марджанадішу-шутім-чакарачюта-садкатодає
Мукундалінгалая даршане дришадат вриття гатра спарашенга сангамам гранам чадат пада сароджа сорабе сриматтула сяра сананта дарпіте падам гаре кшетра падану сарпане широ риші кейша падабі вандане камам чадас єна тукама кам'яя ятоттама шлока дношая рати. Махарадж Амбаріш завжди зосереджував розум на лотосових стопах Крішни. Слова присвячував опису духовного світу і верховного богоособи. Руки використовував на миття храму Господа. Вуха використовував для того, щоб слухати про верховного Господа. Очі – на те, щоб споглядати божество Господа Крішни в храмі. Тіло – щоб обіймати вайшнавів чи доторкатись до їхніх лотосових стіп. Ніздрі – щоб вдихати аромат листків туласі, піднесених лотосовим стопам Крішни. Язик – щоб смакувати їжу, піднесену Крішні. Ноги, щоб ходити у паломництво до святих місць, як оце Вріндава і Матура, або до храму Господа. Голову, щоб припадати до лотосових стіп Господа і складати йому поклони. А бажання, щоб вірно служити Господові. Так Махараджа Амбаріш використав чуття на трансцендентне любовне служіння Господові. Тим самим він пробудив у собі любовний потяг служити Господу. Ці вірші являють собою цитатою з Шимад-Бхагаватам 9.4.18.20. Каматяджі Кришна Баджі Шастра Агьямані Деваріші Пітра Дікер Кабу Нагеріні. Якщо людина облишає всі матеріальні бажання і цілковито присвячує себе трансцендентному любовному служінню Кришні, як приписують явлені писанні, вона нічого більше не винна півбогам, мудрецям чи пращурам. Пояснення. Народившись на світ, кожна людина має багато боргів. Вона зобов'язана півбогам за те, що вони забезпечують її насущні потреби, як ото потреба в повітрі, світлі чи воді. Коли людина черпає для себе корисну інформацію у ведичних писаннях, вона стає зобов'язана великим мудрецям, як оце В'ясадева, Нарада, Девала та Асіта. Коли вона з'являється на світ у якійсь родині, вона стає зобов'язана своїм пращурам. Ми зобов'язані навіть звичайним живим істотам, як оце корови, що від них ми беремо молоко. Ми користуємось служінням такої великої кількості тварин і тому залишаємось у боргу перед ними. Однак, якщо хтось цілковито віддає себе на віддане служіння Господу, він тим самим розраховується з усіма боргами. Це підтверджує наведений далі вірш, процитований із Шимад-Бхагаватам 11.5.41. Диварші бутам танрінам пітрітам на кінкаро наям ринічараджан сарватманая саранам саран'ям гатому кундам перігріття картам. Той, хто покинув усі матеріальні обов'язки і повністю віддався під притулок лотосових стіп Мукунди, що дарує притулок всім, вже не боржник півбогів, великих мудреців, звичайних живих істот, родичів, друзів, людства чи навіть своїх покійних пращурів. Пояснення. Сказано: «Адхяпанам рамаяг'я пітріяг'я стутарпанам гомодаєво балірбхото нріяг'йо титіпужанам». Узливання очищеного масла у вогонь задовольняє півбогів. Вивчаючи веди, людина виконує брамаяг'ю, що задовольняє великих мудреців. Узливання води предкам зветься пітріяг'я. Турбота про тварин становить бутаяг'ю. Належно вітаючи гостей, людина виконує нріяг'ю. Це п'ять ягій, якими розраховуються з п'ятьма боргами – перед півбогами, великими мудрецями, предками, живими істотами і звичайними людьми. Отже, людина повинна виконувати ці п'ять типів ягії. Але коли вона береться до санкіртана ягії, повторення мантри Гарі Кришна, їй не треба виконувати жодної іншої ягії. У Шримад-Бхагаватам Нарада Муні згадав про впорядковане дотримання Бхагавата Дарми і навів пов'язані з цим бесіди, що колись відбулись між дев'ятьма йогендрами і Магараджою Німі. Один з них, мудрець Карабаджа Наріші, описав чотири втілення за чотирьох юг, а в кінці, у цьому вірші, тут вірш 141, пояснив становище чистого відданого Крішни і його свободу від усіх боргів. 142. Хоча чистий відданий не дотримується всіх приписів варнашами, він поклоняється лотосовим стопам Крішни. Тому він природно вільний від схильності грішити. Пояснення. Система варнашами задумана так, щоб людина не грішила. Матеріальне існування триває через гріховну діяльність. Коли людина в цьому житті грішить, у наступному вона дістає відповідне тіло. Якщо вона знову грішить, то знову дістає матеріальне тіло. Так вона постійно залишається під впливом матеріальної природи.
Пуруша прикриті стоги, бункти прикриті джан гунан, каранам гуна сангус, я сада садьони джан масу. Отак жива істота, перебуваючи в матеріальній природі і насолоджуючись трьома її гунами, мандрує шляхами життя. Це все відбувається внаслідок її зв'язку з матерією. Через це жива істота звідує добра і лиха, народжуючись у різних видах життя. Бхагавад-гіта 13.22. Через те, що ми пов'язуємо себе з гунами матеріальної природи, ми дістаємо різні тіла, хороші чи погані. З виру народжені смертей, що зветься переселенням душі, неможливо звільнитися, якщо повністю не звільнитися від гріхів. Отже, найліпше рішення – це вдатись до свідомості Крішни. Свідомість Крішни не вдасться практикувати, не припинивши грішити. Тому той, хто серйозно ставиться до свідомості Крішни, природно звільняється від усіх гріхів. Відданий ні за яких обставин не схильний грішити. Тиск закону чи зобов'язань не може примусити людину відкинути гріховну діяльність. Однак, якщо вона візьметься до свідомості Крішни, то зможе легко покинути всю гріховну діяльність. Тут це підтверджено. 143. Однак, якщо випадково станеться, що відданий скоїть гріх, Крішна його очищує. Йому немає потреби накладати на себе визначені покути. Свопада мулам бажата прияся тяктання бавася рі переша вікармая чотпати там катанчі донуті сарвам грідісан невішта. Той, хто все облишив і цілковито віддався під захист лотосових стіп Гарі, верховного бога особи, дуже дорогий Крішні. Якщо випадково трапляється так, що він як-небудь згрішить, то верховний бог особа, що перебуває в кожному серці, без труднощів усуває ці гріхи. Гьяна верагяди бактірка бунаги анга ахімса джамани гамаді буле Кришна бакта санга. Умоглядні розумування та відреченість для відданого служіння не суттєві. Насправді, хороші якості, як оце утримання від насильства і влада над чуттями і розумом, самі супроводжують відданого Господа Кришни. Пояснення. Віддані неофіти чи звичайні люди нерідко дуже високої думки про умоглядну філософію, аскези та зреченість, вважаючи їх за єдиний шлях до росту в відданому служінні. Насправді це не так. Шлях філософствування, містичної йоги і відреченості не має нічого спільного з чистою душею. Коли хтось перебуває в тимчасовому матеріальному світі, ці методи можуть дати певну користь, але чистий відданий Крішна їх не потребує. У матеріальному світі така діяльність завершується матеріальною насолодою або злиттям із сяйвом Всевишнього. Це не має нічого спільного із вічним любовним служінням Господеві. Якщо людина облишає умоглядну філософію і просто присвячує себе на віддане служіння, вона досягнула досконалості. Відданому не потрібно розумувати, вдаватися до добродійності чи містичної йоги. Це все вже входить до трансцендентного любовного служіння Господеві. Тасман манбакти юктася йогіновай мадатмана нагяна начевай раг'ям прая срийоба ведіга. Тому, хто цілковито присвятив себе на віддане служіння мені, чий розум зосереджений на мені у бакті-йозі, шлях умоглядних розумувань та сухої зреченості не дасть великої користі. Пояснення. Шлях відданого служіння ніколи не залежить ні від якої іншої діяльності. Методи умоглядних розумувань та містичної йоги на початку можуть дати певну користь, але їх не можна вважати за невід'ємну частину відданого служіння. Цей вірш, Шрімад-Бхагаватам 11.20.31, промовив Господь Крішна, розмовляючи з Удгавою перед тим, як залишити цей матеріальний світ. Ці важливі настанови походять прямо від Господа Крішни. Шрі Удава запитав Господа про дві категорії повчань у ведах – Праврітті Марга і Ніврітті Марга. Це повчання про те, як насолоджуватись матеріальним світом згідно з регулівними засадами і як потім відкинути матеріальний світ задля вищого духовного знання. Іноді людина вагається, чи їй ліпше практикувати метод умоглядної філософії чи містичної йоги для того, щоб поглиблювати розуміння духу. Кришна пояснює Удаві, що механістичні методи умоглядної філософії та містичної йоги не потрібні для росту у відданому служінні. Віддане служіння цілковито духовне і не має нічого спільного з матеріальними речами. Воно прокидається, якщо в товаристві відданих слухати про Крішну і прославляти його. Віддане служіння завжди трансцендентне і не має нічого спільного з матеріальною діяльністю. Ете нагяд бута в'яда тавагім сада йогуна гарібакта обраритає натисю паратапіна. Мисливцю, нічого дивного, що ти розвинув такі хороші якості, як оце відмова від насильства. Адже ті, хто віддано служить Господові, зовсім не схильні зі злоби мучити інших.
Це цитата зі Сканда Пурани. Цього вірша промовив Нарадамуні до переродженого мисливця Мрігарі. Дорогий Санатану, я докладно описав тобі віддане служіння, засноване на приписах. А зараз послухай про спонтанне віддане служіння та його ознаки. Рагатміка бакті мук'я браджа басіджане таранугата бакті рагануганами. Одвічні жителі Вріндавана спонтанно прив'язані до Крішни у відданому служінні. Ніщо не зрівняється з таким спонтанним відданим служінням, що його називають рагатміка бакті. Коли відданий іде слідами відданих Вріндавана, його віддане служіння називають рагануга бакті. Пояснення. У бакті Сандарбзі Джіва Госвамі пише: Тадайвам татадабімана лакшана бхавішейшена собавіка рагасья вайшіштє саті таттадрага праюкта сравана кірдана смарана падасейвана ванданатмані ведана прая бхакти стешам рагатміка бхактіриттючате татастадіям рагам ручяну гачанти сарагануга. Коли чистий відданий йде стопами відданого Вріндавана, він розвиває рагануга бхакті. 150. Коли людина прив'язується до верховного богоособи, вона повністю поринає в думки про Господа відповідно до своєї природної любовної схильності. Це називають трансцендентною прив'язаністю, а віддане служіння, засноване на цій прив'язаності, називають рагатміка або спонтанне віддане служіння. Цей вірш уміщено в Бхакті Расамрита Сіндху 1.2.272. Іште гадатришна рагер сарупалакан, іште авіштатай татасталакан. Головна ознака спонтанної любові – це глибока прив'язаність до верховного Бога особи. Зануреність у думки про нього – це її поверхова ознака. Віддане служіння, утворене з раги глибокої прив'язаності, називають рагатміка або спонтанне любовне служіння. Якщо відданий прагне досягнути такого стану, його вважають дуже щасливим. Робе браджава сірбаве коріану гати састраджукти нагімане рагану гара пракріті. Якщо хтось під впливом такого трансцендентного прагнення йде стопами жителів Вріндавана, він не зважає на приписи чи докази шастр. Така природа спонтанної любові. Пояснення. Шіла Бхактісіддханта Сарасваті Такур каже, що відданого приваблює служіння жителів Вріндавана – пастухів, Магараджі Нанди, матері Яшоди, Радарані, Гопі та корів з телятами. Піднесений відданий приваблюється до служіння того чи іншого вічного слуги Господа. Таку привабленість називають спонтанним потягом і позначають спеціальним терміном «сварупа упалабді». На самому початку цього рівня не досягнути. Спочатку треба служити у строгій відповідності регулярним засадам, які встановлюють явлені писання і духовний вчитель. Якщо людина постійно виконує служіння за методом Вайді Бхакті, поступово в неї прокидається її природна схильність. Це називають спонтанним потягом або рагануга бхакті. Відданий, який перебуває на високому рівні спонтанних почуттів, вже досконало пізнав повчання, логіку та аргументи шастр. Коли він приходить на рівень вічної любові до Крішни, ніхто не може похитнути його в цьому становищі ані доказами, ані цитатами із шастр. Піднесений відданий пізнав свої вічні стосунки з Господом і тому не зважає на чужі докази та логіку. Такого піднесеного відданого не можна порівнювати з сахаджіями, що вигадують свої власні методи і грішать, дозволяючи собі незаконні статеві стосунки, наркотики і азартні ігри, якщо взагалі не м'ясоїдство. Сахаджії, буває, імітують піднесених відданих і живуть за власною примхою, нехтуючи засадами, даними в явлених писаннях. Той, хто не йде слідами шести Госвамі, Ші Рупи, Санатани, Рагунати Бати, Ші Джіви, Гопали Бати і Рагунати Даси, не може мати істинної спонтанної любові до Крішни. Щодо цього Шіла Наротам Дас Такур каже: Рупа Рагунатар, Паде Гайбе Акуті, Кабе Хамабу, Джабо Седжу Галапіріті. Уявлення сахаджі про любовні стосунки між Радою та Крішною не гідні довіри, тому що суперечать засадам, які виклали шість Госвамі. Незаконні статеві стосунки, мавпування одягу Рупи Госвамі, а також нехтування методами, визначеними в уявлених писаннях, приведуть цих людей у найнижчі області пекла. Ці імітатори сахаджі – одурені і нещасні люди. Вони не перебувають на одному рівні з піднесеними відданими – парамахамсами. Розпусник і парамахамса – не одне і те саме.
Віраджантим абів'яктим раджавасі джанадішу рагатміка манусрита яса рагану готчате. Віддане служіння, що виникає зі спонтанної любові, яскраво проявлене в жителях Вріндавана. Віддане служіння, яке виконує під впливом натхнення від їхнього відданого служіння, відоме як рагануга бхакті, або віддане служіння, що йде слідом за спонтанним любовним служінням. Цей вірш також наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.2.270. Татат бавади мадур'є сруте дір'є дапекшате натра шастрам на юктим ча таллобот патті лакшанам. Коли відданий, який перебуває на високому рівні і пізнав свою духовну природу, слухає про діяльність відданих Вріндавана у настроях Шанта, Дас'я, Сак'я, Вацаля і Мадур'я, він відчуває схильність до якогось одного з цих настроїв служіння, і його інтелект приваблюється до нього. Він починає палко прагнути такого служіння. Коли в нього прокидається таке прагнення, його інтелект більше не залежить ні від вказівок шаст, явлених писань, ні від логіки та доказів. Цей вірш також наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.2.292. Це рагануга бхакті можна виконувати двома способами – зовні і всередині. Усвідомивши свою суть, піднесений відданий зовні діє і далі як неофіт і дотримується приписів шастр, насамперед тих, що пов'язані зі слуханням та оспівуванням. Але в розумі він у своєму первинному, очищеному, усвідомленому становищі служить Крішні у Вріндавані відповідно до своїх стосунків із ним. Він служить Крішні цілодобово, день і ніч. Сева садака рупена, сідда рупена чатрагі, тадбава ліпсуна кар'я, раджалокану сарата. Піднесений відданий, схильний до спонтанного відданого служіння, повинен діяти за прикладом певного супутника Крішни у Вріндавані. Зовні йому слід служити, наче він виконує регламентоване віддане служіння, а всередині – служити у своїй усвідомленій ролі. Так зовні і всередині він повинен виконувати віддане служіння. Цей вірш також наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.2.295. Ніджабішта Кришна Прешта, Пачета Лагія, Нірантара Савакоре, Антармана Гоя. Воістину, жителі Вріндавана дуже дорогі Кришні. Якщо відданий прагне спонтанного любовного служіння, він повинен йти слідами жителів Вріндавана і в своєму розумі безупинно виконувати віддане служіння. Кришнам смаран джанам часья прештам ніджасамігітам татат катараташ часа кур'я двасам враджає сада. Відданий повинен у серці завжди думати про Кришну і вибрати дуже дорогого Кришні відданого, що служить йому у Вріндавані. Треба постійно слухати оповіді про цього відданого та про його любовні стосунки з Крішною і жити у Вріндавані. Якщо фізично відданий не може вирушити до Вріндавана, він повинен жити там подумки. Цей вірш також наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.2.294. Крішна має багато різних відданих. Дехто з них слуги, дехто друзі, дехто батьки, а дехто закохані. Вважають, що віддані, занурені в якийсь із цих настроїв спонтанної любові, стоять на шляху спонтанного любовного служіння. Накаричин матпарасам терупе нангшянті номені мішоле рігеті ішамахам прият масутасча сакагуру сухридодайва міштам. О, люба матінко, девагуті, о, уособлення спокою, моя зброя, диск часу, ніколи не знищує тих, кому я дуже дорогий, для кого я наддуша, син, друг, духовний вчитель, доброзичливець, божество і мета бажань. Віддані завжди прив'язані до мене, і тому їх ніколи не знищують прояви часу. Пояснення. З цим віршем звернувся Капіла Дева до своєї матері Девахуті, що записано у Шрімад Бхагаватам 3.25.38. Капіла Дева навчав матір Санк'я-йоги, але тут згадано важливість Бхакті-йоги. Згодом атеїсти створили підробну Санк'я-йогу і заснував цю підробну систему інший Капіладева – Ріші Капіладева. Патіпутра сугріт брадрі пітріван мітравадарім єдеянди садо д'юкта стебіо піганамонама. Я знову і знову шанобливо схиляюсь перед тими, хто завжди палко лине думками до верховного богоособи, як до чоловіка, сина, приятеля, брата, батька чи близького друга. Цей вірш наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.2.308. Якщо людина береться до спонтанного любовного служіння Господеві, її потяг до лотосових стіп Крішни поступово зростає.
у паростку цієї любові криється прив'язаність, яка має дві назви – Раті та Бхава. Верховний Богособа кориться такій прив'язаності. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур пише у коментарі до цього вірша, що зовні відданий виконує всі 9 складових відданого служіння, починаючи зі Шраванам і Кіртанам. А в серці завжди думає про свої вічні стосунки з Крішною, маючи за приклад відданих Вріндавана. Той, хто так служить Радзі та Крішні, може піднятись понад приписами шастр і під проводом духовного вчителя повністю поринути в спонтанну любов до Крішни. Так він розвиває прив'язаність до лотосових стіп Крішни. Такі спонтанні почуття завойовують Крішну і дають змогу, врешті-решт, здобути товариство Господа. 166. Я докладно описав метод, яким можна досягнути любовного служіння Господу. Цей метод – абідея, віддане служіння. Абідея садан бхакти ебе кохилан санатан чангебе кохилан вістар наджая варнан. Дорогий Санатано, я подав стислий опис практики відданого служіння, що дає змогу збудити любов до Крішни. Вичерпно описати його неможливо. Авідає садан бхакти сунеджан, ачірат паясей Крішна премадан. Кожен, хто слухає цей опис практики відданого служіння, дуже скоро розвиває прив'язаність та любов до Крішни і приходить під притулок лотосових стіп Крішни. Шірупа Рагунада Пададжара Ажа Чайтанья Чаритамрита Кохе Кришна Даса. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришна Дас, розповідаю Срі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактівіданти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мадхья-ліли 22 глави, що описує віддане служіння.